Коли антибіотик, тоді лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку. В ефірі 12-й сезон «Мастер-шеф». Коли на кухню приходить Женя... Клопотєнка! Клопотєнка! Коли від запаху українських спецій... Я не використовую жодної спеції, яка привезена за кордон. Усі заряджені на повну. Вам треба це відчути. Спеції – це про почуття. А, вау! Вау! Спеції, реально, всі такі насичені, всі такі класні. Ти пробуєш, і в тебе реально бум-бум просто в голові. І лише Марина втратить орієнтири. Я не понімала, чесно, де яка спеція, особа взагалі. Чи то від спецій... А як робиться паприка, ви знаєте? Йдете в магазин і купуєте. Ага, ясно, дякую. Чи від Жені? І отак, всі готують, а Марина ходить. Пі-пі-пі-пі. Всі тут все знають лучше, ніж я. Отак от, типу, і виходить. Знайди футболку. Фальшивий заєць. Пиши, пиши. Кулінарна оказія по-галицьки. Жовток, білок, більок, бляк, нюляк, джляк, бляк, бляк. Відправити добротрутери. І притрусити тертою старою бабкою. Ні в кого із нас не було ідей, що воно таке. Кому під силу галицькі страви? Що таке капарі омаста? Капара? У вас теж капара? Омаста, не знаєш, що таке? Омаста, омаста. А якщо поміняти букви місцями? Була, не була. Може, то ребус? Мо-моста, астамос, астамо. Просто зараз. Новий тиждень, новий образ, я така вся на цьому тижні, така вся солоденька. Заходимо ми на кухню «Майстер-шеф». Всім поверхом. Індивідуалочка. По два, за поверхом. Два, чотири, шість, сім. І що ми бачимо? Ми бачимо, що ми в фартухах, куча поверхонь. І це означає, що? Що сьогодні буде індивідуальний конкурс. Я заходжу на кухню «Мастер-шеф» і бачу, там знайомі столи, я їх обожнюю, це мої столики. Я за ними плакав, я за ними перемагав, я за ними програвав. Привіт, друзі! Добрий день! Вова! Вово, тобі не здається, що ми переплутали переможців сезонів «Мастер-шеф»? Третій з п'ятим. Євгене, а ви нашу Олю не бачили? Олю? Оля була дуже класна, але все. Забули. Та тут, Маша, тут. Добре, добре, добре. Диви, який підсидіти хотів. Ну, звісно. Це ж моя мрія. Bueno, amigos. Después de... Після цієї оскароносної сцени ми нарешті хочемо представити вам нашого гостя. Це кухар, який ініціював внесення українського борщу до спадщини ЮНЕСКО. Я хочу зробити, щоб чебуреки продавалися в центрі Лондона на Боро-маркеті, для того, щоб світ знав, що у нас є також дуже крутий стрітфуд від кримських татар. Шеф, який змусив дитячі садки та школи відмовитися від радянської системи харчування дітей. В мене є 5 dark kitchenів. Це такі кухні, які годують заводи, тому що я хочу змінити харчування на заводах. Я роблю реформу профтехосвіти. Я годую потяги. Потяги для іноземних делегацій. Тому всі іноземні делегації, які потягами приїжджають в Україну, вони отримують їжу від мене. Ну і, звісно, перший мастер-шеф, що потрапив на обкладинку журналу «Тайм». І тут я позаздрила. Євген Клопотенко. Побачив, що мене всі впізнали, і в них були всі посмішки на обличчі. Для мене це було дуже прикольно.
мощ для мене, а не людина. І тут він стоїть в декількох метрах від мене. Думаю, йо-моє, це він нас буде чомусь вчить, чи безплатно, як завжди. Є просто там люди, які дуже люблять кухню, да? Вони просто творять там щось ну, нове, да? Якісь нові страви. А цей це кухар, який, знаєте, він щось знаходить там із-під землі, да? Він копає на українській землі, він знаходить буквально там кожну травинку, кожний листочок, який може працювати і смакувати в страві. Оце для мене якраз Клопотенко. Це хімік-винахідник на кухні, на українській кухні. Женя, ну а тепер розповідай. Що? Навіщо ти постійно жартував про свою альма-матер, про мастер-шеф? Я просто сумую. Знаєш, коли ти сумуєш, ти такий, ну чому я так рідко? Я хочу знову бути тут. Я ж люблю це місце. Місце, яке мені ну, реально сниться. І інколи мені здається, що я тут, бо це, ну, тут це мій, як мій дім. Я тут не знаю. Я завжди приходжу сюди, і навіть зараз я переживаю, бо наче зараз буде конкурс, і наче мене виганять, знаєте? Наче в мене зараз буде так чорний буде. Фартух, я переживаю. У мене сюрприз. Давай без сюрпризу. Не хвилюйся. Тепер ти вже з боку кітелів, а не фартухів. А для вас, шановні учасники, це означає, що ви отримаєте черговий у цьому сезоні майстер-клас для вашого індивідуального випробування. Я думаю, що це буде складно, тому що це буде українська кухня. І у Євгена не просто українська кухня, а автентична українська кухня. Тобто то, що ми могли і не знати, і не їсти за все своє життя, а це щось таке дуже глибоке, дуже старовинне, дуже таке прям прискіпливо, тонко вичавлено з кожного продукту. І тому я розумію, що це буде складно 100%, тому що Євген – це не про простоту, а про глибину. Зараз ви отримаєте майстер-клас від Євгена, присвячений українським спеціям. І їх буде 10 на вибір самого Євгена. Після цього ви скуштуєте авторську страву Євгена, в якій, за нашим проханням, він використав лише 5 з 10 спецій, про які він вам розкаже. Вашим завданням буде повторити страву Євгена. Використався саме ці 5 спецій, які використав Євген. Презентації мають бути вашими авторськими. Смаки та спеції ті самі, що були у Жені. Чесно, я обрадувався навіть десь його круто, типу, ну, бо я люблю там це все нюхати, знаєш, розтирати, там, поєднувати, ну, мені по приколу. Я думаю, ну, прикольно буде, класний конкурс. Кожну страву будуть куштувати лише двоє. Це Євген і один з нас, суддів мастер-шеф. Ми можемо сьогодні заробити максимум 9 балів за свою страву. За смаком вони можуть дати по 1 балу за страву, тобто в сумі 2. За презентацію можуть дати по балу, це вже теж в сумі 2. Ну і 5 балів – це автоматично за всі 5 вгаданих спецій. Кожна одна спеція – 1 бал. У кого буде найменше балів, той і отримає чорний фартух. І ще раз нагадуємо, випробування індивідуальне. Кожен з вас має подати свою страву. Судді покидають кухню, і на кухні з нами залишається тільки Євген. Успіху! Я знаю, що ви відчуваєте, тому що я відчуваю те саме. Я наполовинку ви, наполовинку я вже не ви. Говорити про спеції. Ви знаєте, що в моєму ресторані я не використовую жодної спеції, яка привезена за кордоном. В моєму ресторані немає чорного перцю, немає лимонів, немає нічого. Є лише те, що виросло в Україні. В Радянському Союзі нам забороняли спеції, тому що їжа мала бути прісна, як все було, що було в Радянському Союзі. І тому українці, вони дуже прикольні і круті, вони спеції поховали ще давно. А вони поховали їх в настоянки. І всі настоянки, які ми маємо, це і є наші спеції. Треба просто додавати спеції не в алкоголь, а додавати просто в їжу. І тому я вирішив, що я багато досліджував, я багато експериментував. Мені вдалося зробити так, щоб українські спеції заграли новими фарбами.
Як назвіть, будь ласка, три спеції, які ви любите. Називайте. От ви, як вас звати? Маріна. Маріна, там написано. Марина, а яку ви любите спецію? Перець. Це ж не українська спеція, добре, правда? Добре, хай буде паприка. Паприка. А як робиться паприка, ви знаєте? Ідете в магазин і купуєте. Ага, ясно, дякую. Мирослава, яка ваша улюблена спеція? Куркуму дуже люблю. А як робиться куркума, ви знаєте? Ні. Бачите, ви ніколи навіть не цікавитесь тим, що ви їсте все своє життя. Угу. Тому зараз вам треба все забути. Давайте, 3, 2, 1, забули. Я спочатку не поняв, що відноситься до українських спецій. Я думав, що це от сіль, там лаврушка, духмяний перець. А виявляється, що це суперкруті спеції, які винайшов Клопотенко в Україні. Ви уявіть, що ви готуєте їжу без спецій. Це жах. А як додавати нові спеції? Страшно. Ви знаєте, як придумали корицю? Ні. Одна людинка пішла і облизала кору дерева. І коли вона її облизала, всі казали, він якийсь, чи вона якась дивна. А потім це стало найпопулярнішою спецією у світі – кориця. Угу. Так само і тут. Вам треба пізнавати. Уявіть, що ви зараз таки, знаєте, ви наче на планеті Марс. На планеті Марс, і вам треба все нове дізнаватися. Тому відчувайте. Ви не зможете зрозуміти, вам треба це відчути. Спеції – це про почуття. І по черзі ми підходимо до нього, беремо спеції. Найпростіший спосіб готувати улюблену каву вдома – з кавомашиною Philips Latte Go. Перша спеція була насіння того кропу. Якщо вам треба закрити очі і відчути, що насіння кропу вас обіймає, що насіння кропу у вас на лиці, що ви на ньому спите, пустіть його в своє життя. Якщо ви цього не зробите, ви програєте. Я вам обіцяю. Починає дивитися по сторонах, хто що робить. Дивлюсь, Рома стоїть, очі закрив і вже тащиться. Дивлюсь, Оксана вже шаманить там стоїть. Я свій дві в дупляни врізаю, що мені робити? Іра з відкритим ротом стояла. Клопотенко. Отак вона дивилась. Женя. І типу, знаєш, в неї рот не закривався, і треба було в той момент просто челюсть закрити. Вам треба лише відчути. Тому насіння кропу. Ви, мабуть, їли колись раків, і у раків є такий гарний, крутий смак, коли варені звичайні раки. Там додається насіння кропу. І оцей смак раків – це є смак насіння кропу. Тільки я його спробувала. Боже, це з дитинства. У мене тато завжди там, вони самі ловили ці раки, да, і там ми їх самі варили. І це завжди оці раки, коли ти його дістаєш, він в тебе весь був в цьому насінні кропу. Копчена груша. Що таке копчена груша? Це те, завдяки чому я стану мультимільйонером в світі лише трішки пізніше. Я буду продавати цю спецію в світ, бо ніхто про неї в світі не знає. А ми вважаємо, що узвар, знаєте узвар? Да. Це копчена груша. Ну, груша широко відома в українській кухні. І моя бабуся, яка з Слобожанщини, вона дуже любила цю копчену грушу. І вона її використовувала як в кондитерці. Вона її додавала до різних пирогів. Вона її там кришила, вона їх якось там переварювала. І дуже багато до узвару. Чому борщ смачний? Бо там має бути копчена груша. Ви знаєте копчену паприку? Да. Так. А замість неї ми завжди додаємо копчену грушу, тому що тут є елемент диму. Хочемо зробити щось димне, додаємо копчену грушу. Беріть, нюхайте. Відчуйте, це смак печі. Це наче піч віддала весь аромат сюди. Додаючи копчену грушу до будь-якої страви, ми робимо її смачнішою. А якщо ми наріжемо на тоненькі слайси, це буде схоже на гарний трюфель. Ми говоримо про материнку. Що таке материнка? Трава. Це я її збираю. От материнку я добре знаю цю траву, бо в мене мама її збирає і від кашля нас постійно відпоює. Вона так і коронавірус всім лікувала своїм набором, і від глистів мене полиню випадково напоїла, коли я мала випити цю материнку. Ну, нормально, типу, в нас в сім'ї таке часто буває, що хтось не то щось випиває. Чим материнка відрізняється від орегано? Нічим. Нічим. Ви знали, що ми купуємо орегано? Бо воно іноземне. А материнка – це ж чай. Материнка – це ж таке, ну, наче щось рідне. Навіщо купувати? Чай. Краще купити орегано. Ні. Материнка – це є один з підвидів орегано. Це дике орегано, якщо можна так сказати. Це те, що я збираю в Каневі. З
соцвіті. Я можу заварити чай, але й загалом я запікаю овочі, наприклад, з нею вдома. Куди йде орегано? В італійських стравах. Так. До баранини буде класно. До баранини з материнкою. Барана з материнкою, і не це треба нічого робити. Сучасна кухня за 2 секунди. Ці всі спеції, реально, всі такі насичені, всі такі класні. Кожну береш, нюхаєш, і воно ніби нічим не пахне. От нема такого запаху, знаєш? А ти пробуєш, і в тебе реально бум-бум просто в голові. І він дає порівняння, і воно реально таке є. Зараз я вам покажу вам одну спецію, в яку я закохався. Називається вона «Багно». Підходьте сюди. На що вам схоже? Я буду мовчати. Вгадайте. Розмарин, так? Да. Розмарин. Ви все правильно говорите. Знаєте, як воно росте? Кущами. В лісі. Де? Де саме, знаєте? Там, де мох, чорничники. Так, все правильно, супер. На Рівненщині, в болотах, росте багульник. Це для мене взагалі дитяча карма, яка, ну, це дитячий страх, багно. Знаєш, що прикол? Коли я в дитинстві хворів, там, від кашлю чи ще що-небудь, то батьки запарювали тобі те багно, ставили, воно гірке таке, ну, запах мені відразу знайомий був, знаєш, але як ти на смак його відчуваєш, його як багато запариш, воно ж гірке, ти ж цукру не насипиш. І від кашлю, якщо води не дозволяли пити, ти йдеш, якщо ти кашляєш, все, на той багно, пий і все, більш нічого. Ця спецію ніхто ніколи в їжу не додавав. Я її поїхав на базар, знайшов і закохався. Це дикий розмарин, як сказала Катерина. Ну, це різні види, але так, куди ми додаємо розмарин? М'ясо. Сачка. Я не знаю чому, от прям асоціація м'яса, якоїсь печеревини, якогось ребра в голові з цієї. Ну, серйозно, смачно так. Поїхали далі. Підходьте Оксана і підходьте Юлія. І соп. Тут навіть неможливо запам'ятати їхні назви. Що тут говорить уже про вкус і про той запах їхній? Я вже забула, що там перше як пахло, той кроп чи як його там. Виявляєте, заварений крем зі сопом. Спробуйте, понюхайте. І соп. Закрийте очі і уявіть собі заварений крем. Замість ванілі. Завжди ці квіточки бачимо. Навіть у вас тут, біля павільйону, вони ростуть. Полем пахне так. Да. А хіба ми їх використовуємо? Ранком. Солодким, солодким полем. Ранком, да. Ну, тобто ти коли дійсно це куштуєш, ти такий, а, вау, вау, вау. Ну, так можна, ну, я прям не очікувала, що ну, є в нас дійсно такі прям ну, дуже витончені та цікаві смаки в травах. Прикольно. Я думаю, ви це знаєте, це не буде новиною, але все ж таки. Я лівець. Підходьте далі, Ілля і Коля. Це насправді є в світі багато де, але в Україні, в горах, на ялинках такі, наче як невеличкі ялинки, ростуть такий ялівець. В ньому дуже багато ефірних масел. Чим більше ефірних масел, це означає, що буде більше смаку. Є ризик в тому, що буде гіркувати, якщо ви будете дуже довго готувати. Прям от ялівець, ну прям дуже. Бо я люблю ходити в сосновому лісі, прям можжевельники, оце взагалі можжевельник, я не знаю, як це ялівець, да, по-українськи. Це моє саме любиме дерево. У мене в дворі росте, в мами росте, і я прям його обожнюю. Я не знала, що воно виглядає так. Ну, коли, да, ну, типу, і що його можна їсти, просто в мене собі був собі можжевельник, ялівець, розумієш? А коли я сьогодні його розчавила, понюхала, поїла. А, далі. Підходьте, Роман, да? Хто ще не був? Роман і Роман, у вас будете один. Тримайте. Це бузина. Ви знаєте бузину? Всі чули про бузину. І, можливо, і бузиновий там квас робили хтось, так? Сиропи робили теж бузиновий, так. А тепер забудьте, пізнавайте бузину по-новому. А я збирала бузину, соцвіття можна проти кашлю при бронхіті використовувати, а з ягодок ми варили варення. Додавали ви колись до рамену або до борщу? Або до звичайного супа овочевого. Додайте бузину, уявіть собі. Вам треба розкривати вашу фантазію. Зараз уявіть те, що ви ніколи не робили.
пробувала, на вкус мені воно нічого все не понятне, мене вже позмішували, що було до того, коротше. Нюхала, типу, питала, щось там запомнить. Запомнить запах. Боже, я тут буває не можу запомнити, що вчора було, а тут я вирішила, що я буду запоминати запахи. Калган. Калган, так. Оце смішна історія. Калган знають. Це калганівка. 50 градусів. Калган – це мій улюблений корінь. Вірніше, не мій, а мого діда. Бо щоб ви знали, якщо ви хочете, щоб у вас була хороша патенція, вам треба пити настоянку з калганівки. Серйозно, настоянку калганівки. Бо це що? Це українська віагра. Якщо ви не знали, беріть і пользуйтесь. Якщо хочете, щоб у вас 70 років отак от колишком щось було, тоді треба пити калган. Його треба надломити, поцілувати також. Він дуже, дуже крута спеція. А тепер уявіть в маринаді. Уявіть в соусі, уявіть в рибі. Просто калган, натріть калган на рибу в себе в фантазіях. Я його коли розламала, я бо то з ним стояла і стояла, стояла. Я просто, для мене парфюм, як я розумію, що він мені подобається або на комусь, або там я для себе, наприклад, да, обираю. Коли в мене ж, знаєш, так аж всередині, наче отак все перевернулось. І хочеться ще раз почути цей аромат. Оце так само, я його розламала, і я стояла, мені хотілося ще понюхати. Лишилося дві спеції. Любисток. Ви знаєте про любисток щось? Так. Чули? Да. Так. Можна волосся не мити. А колись бачили його? Да. Його? Як він росте? У нас в саду на дачі росте. На що він схожий? На любисток. На любисток. А, любисток я таке знаю, тому що він в мене росте на городі. І я бувала його рвала і, коротше, мила собі голову, тому що бабушка сказала, що це колись так дівчата мили голову, в них були такі густі, гарне волосся, не випадало. Але, якщо чесно, коли я пару раз їм голову помила, щось в мене коси наоборот стали випадати. Він схожий на селеру трішки. І любисток, він має такий дуже агресивний смак і аромат. Тому нам треба додавати його до агресивних страв. Ну, якщо ми хочемо щось гостре з любистком. І останнє. Це на рівні з калганом, це те, від чого я плачу. Зубровка. Зубровка. Всі знають, знову алкогольна настоянка. Мені дуже схоже на корицю. Да. Сладкий, да, чувствую. Трошки така кориця. Тобто у нас є в Україні своя кориця? Я тих спецій, коротше, наївся, да. Мене в роті вже гірчить, коротше, вже всі смаки перемішалися. Треба розуміти, що їх, наші спеції, вони дуже ніжні. Спеції не додаються отак просто. Вони не дадуть смака. Їх треба запарити. Трішки води і зубровка розкривається. Трішки гарячої води і розкривається бузина. Оце найголовніший лайфхак. Не можна просто додати дрібку, нічого не буде. Ви не відчуєте смак. Якщо ми ці заморські спеції, їх треба чи там в ступці перетерти, чи обсмажити, щоб вони відкривались, то якраз от українські провідвар, да? Тобто це якраз і відмінність їхня, що вони відкриваються саме у відварі. Ми зараз будемо пробувати страву і намагати його відгадати. І нам дають такі маленькі піндюльки. Вам потрібно буде скуштувати, відчути все і приготувати страву. Не треба робити таку презентацію, вам треба зробити свою презентацію. Тут є 5 спецій із тих, що ви бачили там. І вам треба їх 5 використати і всі вгадати. Боже, що ж там їсти? Там же ж вообще, типа, нічим ти не наїсися, нічого ти там не розбереш. Я тільки дивлюсь, типа, на це і плакати хочеться на це, блін. Що ж там розпробувати вообще можна? Можливо, почує таке слово біск. Знаєте, що таке біск? Кропива. Ми сьогодні з кропивою будемо працювати. Не знаєте, що таке біск? Знаємо. Знаєте. Знаєте. Ну, добре. А що таке калатуша, знаєте? Знаємо. А що таке велюте, знаєте? Знаємо. Клас, клас. Але я дуже хочу, щоб ви показали всій Україні, що з українськими спеціями ми можемо зробити страву, яка буде світового рівня. У вас буде 1,5 години. Час пішов.
Ми використовуємо 5 основних спецій. Перше – це копчена груша для ефекту копчення. Використовуємо багульник для того, щоб приготувати м'ясо. Використовуємо зубровку, щоб насити грибний соус. Використовуємо калган, щоб насити рибний соус. І для того, щоб зробити морквяне пюре божественним, додаємо насіння кроп. Я буду з тобою стояти. Давай, ставай. Ми вирішили сьогодні попрацювати знову вдвох. Нам таке подобається, коли ми не відповідаємо друг за другого в команді, там, чи вона капітан, там, чи ми разом, а тут ми двох окремо. Фу. А ми ще так спочатку боялися щось один одному казати, знаєш, типу, так підходимо, то, а я думаю, мені чи не. Ти щось розумієш? Ну, одне, так. Да. Те, що, мабуть, і я. Угу. Укроп? Ну, тут він дуже ясний просто. Типа, оце помаранчеве, це морква, типа, з кропом. Такий прям повністю рот так от салютами з цього смаку заповнився. Я така, вау, думаю, ну ніфіга собі. Мені кажеш, там багульник у теж з м'ясом, ні? Ну да. Може, так. Так все до нас. Я з'їла вже ото коричневе. Тебе є ще чуть-чуть? А це? Да. А це глина. Я вирішую собі отак розмазати по руці. Я розмазую, я дивлюсь глива, бо вона така м'ясиста, типу її завжди видно, коли вона лишається. Потім дивлюсь раз, і тут цибулька. Тільки треба підібрати якусь спецію. Я не знаю, що мені стрельнуло в голову, але я вирішила запарити зубрівку. І я пробую, нюхаю. Да, це воно. З соусом із грибів прям питань було дуже мало, бо зубровка там відчувалась, ну, сильно. Ну, не то, що прям сильно, але я її там, знаєш, ну, така історія із цього. Зубровку ми пили з моїми подругами в Овручі дуже часто і дуже довго, знаєш. Ну, і цей смак перепутати чимось неможливо. Я, коротше, чувствую себе, як якась тушить. Бабка, знаєш, на стоянки роблю. Порче приворот. Це моє майбутнє. Зілля від поносу. І от третє. Ми довго думали з Катєю, ну, креветки, окей, але ж як їх, типа, зробити? Ну, вона ще каже, а ви знаєте, що таке біск? А ви знаєте, що таке волюте? Да. Я думаю, це креветки. І така от текстура, прям як панцирі. Да, це, їх, прям... це мені, так, да, це мені дає креветку. Відразу біск відчула, це хоч до бабки не ходи. Тобто я його відразу, тому що я його дуже люблю. Для мене біск, це я його відразу почула. По біску, по валюте, що ти думаєш? Ну, по біску, я думаю, що там бузина. А, ну, це дуже, дуже смачно, от, як цей аромат. Біск я написала ялівець або цей от солодкий, типу, котрий нам корицею, да? Так, да, корінька гавану я написала. Коли я куштую ще одну штуку, я думала, я розумію, що це гриби, і я думала, що це грибний валюте. Ну, типу, що це дві історії термінів, і це стосується двох цих різних соусів. А гриби ти теж написала ялівець, да? Калган, я вирішила, що він в мене буде скрізь. Я його просто натерла на тертушечку, як такий, як, ну, мускатний горіх, да, ми натираємо. Я його натерла, і в цьому ж калгані я і маринувала м'ясо. Один проміжок часу спілкувались, ну, типу, щось там, якісь ідеї, але все ж таки ми потім вирішили, що ми будемо окремо, тому що це одиночний конкурс, індивідуальний, і ми маємо самі робити своє діло. Іра, що ти робиш? Я не знаю. Імпровізирую. Я згадала за квас. Точно, Клопотенко. Я же шпундру робила з квасом. Верещака робиться з квасом. Типу, Клопотенко використовує в своїх рецептах квас. Все сходиться. Доброго дня. Іра, хліб вже ми зробили. Іра, що це? А який хліб? Що це? Що? Вона хліб пекла декілька разів. Нічого не вийшло, так? Да? Вийде. Вона колись вихвалялася, що зробила хліб з першого разу. Я в магазині купила? Я також так вмію готувати, до речі. Да, дивіться, ви дуже правильно принесли дві пляшки чогось. Да, я знаю. Ви єдина, хто це зробив? Да.
Це я єдина, хто це зробила. Але ж ви де вона ділась? А, спрятала. Щоб ніхто не побачив. Короче, починаю я займатися м'ясом. Я розумію, що я буду його маринувати в білому квасі. До маринаду в квас до м'яса я додаю ялівець, бо мені, ну, типу, я була впевнена, що я знайшла цю ягідку в цій страві, і материнку. У мене вже все змішалось. Так, далі я розумію, що я хочу додати до грибів бузину. Ну, з усіх можливих варіантів мені найбільше сподобалась бузина. Точно це, думаю, що там є? Я не знаю. Я його не буду брати, бо я не впевнений. Та окей, що у нас різне, це нормально, Саш. У нас з Сашею була така тактика, ну, особисто у мене, типу, що це індивідуальний конкурс, і, ну, хто знає, чи Саша, чи я, в принципі, хтось може припуститись помилки. Що ти думаєш? Ну, ти будеш, типу, отак цілком жарити? Угу. А? Да. Беру я материнку. Вона мені була схожа, знаєш, на та материнка, на якийсь розмарин, щось типу такого. Думаю, дай-ну я ту свинину зараз в материнку. Я її повністю взяв тою материнкою, обійняв, обіймав, промасажував. Класно, типу. Ну, це відкриття було. Бачу, що Ілля поніс рибу собі за поверхню. Ну, ми день там рибу вже знайшов. Ти не поняв, що там? Я не можу на 100% сказати. Ну, я поняв, звичайно. Ну, скоріше за все, це риба там є. Да? Рибний рієт. Угу. От по спеціям я зараз я ще поняв. Не це. Ну, я не знаю, це може бути і неправда. Мені так здається. Угу. Пішов в комору, подивився, яка є риба, і у мене навіть не цей, я взяв сом. Вітаю, Ілля. Доброго дня. Розповідайте, які ви спеції обрали? Я, ну, поки що взяв ось ці, але... А у вас має бути таке каменне обличчя. Бузину взяв, любисток, коріння колгану і насіння кропу. По корінню у мене питання, ну, я ще в процесі. Ну, а чому саме питання по цій спеції? Ну, не впевнений я, що вона там є. Це що, трошки ви неправильно, ви їх їсте з сухими. Треба всі спеції взяти і запарити, трошечки от, залити трошки води. Я вже води. Поставив воду. Ні, собі. Ні, всі отак. І воно потім розкриється по-новому. Ага. І треба, це буде відповідь на ваше питання. Побачте. Дякую. Колган я додавав і до м'яса, і до риби. І туди ще я подрібнив грушу. Кухня – це місце, де створюються смачні шедеври. Але важливо завжди пам'ятати про безпеку на всіх етапах приготування страв. Спонсор показу – торгівельна марка «Рятівник». «Рятівник» – помічник при ранах та опіках у вашій аптечці. Щось десь горить. Де? Я чую, що щось десь горить. Ні, не горить поки що. Та я все там лизав, куштував, десь навтирав. Потім, коли парив, теж собі куштував, нюхав, ну так, як він казав, тер між долонями, там, в ніс пхав. Мені було дуже важко, насправді, розглядати ті всі спеції, що де. Воно не є то м'ясо жарене, до речі. Ну, якщо з моркою було зрозуміло, то друга, почув я смак грибів, а там ще третя штука, така вже трошки рідша, не як пюре вона виглядала. І мені на смак воно було просто м'ясне. Я думаю, точно, тоді це треба зробити жу, типу а-ля бульйон, жу, сік з м'яса, я швидко це обжарю. Материнка точно ні, багульник. Грибів. М'ясо не можна псувати дуже багатьма спеціями, і завжди основа – це сіль і перець. Відповідно, нам сказали, що перцю не можна використовувати, тільки сіль. Значить, ялівець буде замість перцю. Така була логіка. А що до тих грибів давати? Без поняття. От багульник я додав туди. Методом тику. На час ж видумувати. Я говорю, як є, там, що я буду брехати. Боже, мене Клопотенко заб'є, розсипав українські спеції. Все, я вирішую тако.
свинина вирізка з багульником, ялівцем, пюре морква, просто насіння кропу. Гриби, я зараз ще придумаю, яка спеція, і рибне валюте з зубровкою. Перша думка була моя така: біск, зубрівка, морква, кріп, м'ясо, ялівець, багно. У мене морква не доварилася, прикинь. Думаю, ну куди переробляти? У мене і так, що то решта, що все не готове взагалі. Я просто даю ще трошки на сковорідку це все. Думаю, може, воно зараз якось там трохи дійде, воно не дуже сильно доходить. Я перетираю так, як воно є, і розумію, типу, що пюре не має гарної консистенції. Рома, з чим ти робив гриби? Скажи, будь ласка. Гриби? Да. З ісопом. З чим? З ісопом. З кропом? З ісопом. Дістаю малесенький кусочок пюре моркви, кладу в рот і думаю, морквина і кріп. Ну, круто було би. Я думаю, що це там… Це багульник і калган, поняла, в м'ясі? Стопудово, воно пахне. Ні, я калган дала в друге пюре з отими грибами. І думаю, що там така прям копченість. І я кладу туди копчену грушу. Тобто, я дві спеції із тих використовую в то пюре. Ти думаєш? Так. Да. А мені ні, я ділаю з калганом. Ну, роби так, як ти вважаєш. Ну, ти що? Ні, ну да, да. І поки я в то внюхувалася, я поняла, що там є квас. Типа, взагалі, в общем, поняв, якщо що. Там є квас стопудово, я тобі говорю. Так, да. Я знаю, що навіть з ним робили. На ньому карамелізували цю. Ти бачила, вона темно цвіта да. була. Крапиву. Так? Да? Ти думаєш? Ну, думаю, так. Да. Я чогось подумала, що квас є отам, де копчена, груша, ото, ну, типу в грибах. Даю ще туди квас, і я пробую це пюре, воно реально просто один в один, як в нього. І я видихнула, думаю, ну все, супер, два пюре вгадано. Вже я стала жарити то м'ясо. Так, все, це теж готово, сюди пішло. Так, це пішло туди. Буду працювати над третім пюре. Я в шокі. По-любому риба. Мус з риби. Я думаю, яка риба? О, це воно, от, понюхай, точно таке саме. Це сом був. Натурі? Ну, понюхай, візьми вам із буші. І стою, давай внюхуватись в то. Я, коротше, взяла, піджарила на вершковому маслі цього сома, дала туди зубровку, трішечки посолила і поняла, що вкус, смак дуже схожі. Я не розуміла, чесно, де яка спеція, тому що я не могла розпробувати, де яка спеція, ну, типу, особа взагалі. Дивись, як вона ходить ліво, право, вона підійшла до одного стола, до другого, до третього. І отак. Всі готують, а Марина ходить. Пі-пі-пі-пі. О, Марина. Добрий день. Вітаю. Які спеції ти використовуєш? А я ще поки думаю. Дуже добре думати. Я також постійно думаю, але треба щось робити. Вмієш Юзефа грати? Так. Да. Значить, граємо Юзефа. Перемагаєш ти? Угу. Показуєш спецію, я кажу, так чи ні? О, хорошо. А програєш, я забираю одну спецію. І ти ніколи не дізнаєшся, чи вона була там, чи ні. Раз, два, три. Ну все, тепер дивись, ти перемогла. Піднімай одну спецію, я скажу, там вона є чи нема. Нема. Нема? Ага, нема. Мені здається, що Оксана... Мені здається, що Оксана тебе використовує. Я так, точно. Я розумію, що... Ну, мабуть, що вона впіймає зараз паніку, і я також приймаю рішення робити з нею разом. Рішили ми об'єднатися з нашою Оксаночкою, типа, тому що так же ж буде проще. Щось я там скажу, щось вона там замітить. Коротше, такого плану, типу, що так буде лучше. 100% Марина там є, ялівець. В м'ясі? Угу.
Я не знаю, чого ми вирішили готувати це разом. Хоча конкурс, типу, був одіночний, воно якось так саме собою, типу, почалось одне за одним. До глив зубровка. Ні, ну це ж, виходить, цибуля і глива разом, правильно? Так, і туди ми заливаємо зараз зубровкою. І, ну, і ми взяли так, я роблю одне пюре, а вона робить друге. Увага, учасники! Ви маєте зафіксувати усі 5 спецій, які використовуєте у своїй страві. Запишіть це, щоб не було помилок, як на цукерках. Саша, я починаю плакати. Я теж. Спасибо, ти мене успокоїв. Увага, одна хвилина залишилась. Жесть, блін. Що? Та нічого, воно типу не перетирається. Будемо блендером. Так. Та я вже перебила. Це просто густезне велюте, оцей типу клей якось розтерти по тарілці. У мене, чесно, була паніка, я була в шоці. Увага, залишилось 10. Це ужас, а не пюре. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, 1 секунда. І стоп, час вийшов. Усі відійшли від столів. Розпочинаються вердикти. Викликають Колю, Іллю і мене. Скільки спецій відгадав Микола? Три. Якщо говорити про презентацію, мені особисто вона нагадує подорож у далеке минуле. Тому за неї я не даю вам бал. Щодо смаку. Ми з колегами куштували страву Євгена, і ваша геть на неї не схожа. Тому за смак я теж не даю вам балів. Так, ну, стосовно презентації, я можу сказати, що це не сучасно, на жаль. За презентацію, на жаль, я не ставлю бали. Головна ідея – це спеції. Мені важко зрозуміти, де ці спеції. Це абсолютно не та страва, яку мені б хотілося почути. Тому, на жаль, я ставлю 0 і за презентацію, 0 за страву. Не погоджуюся з вердиктом і Ектора, і Клопотенка. Мені було неприємно чути. Я м'яско своє пробував, і мені нормально було по спеціях. Так, Ілюша, у вас виходить, Жень, 3, правильно? Так. 3 вгадані спеції. Щодо презентації, ви можете краще, у вас були красивіші страви. Всі ваші складові страви, соуси, і ці рієти і пюре дуже класно доведені до смаку, на мій особистий погляд і на мої рецептори. Тому від мене 2 бали вам даю, мені подобається. В цілому мені дуже сподобалось, тому за презентацію, мабуть, все ж таки я не поставлю оцінку, а за смак ставлю 1 бал. Дякую. Отже, у вас, Ілля, 6 балів. Сашко, давайте свій список спецій, будь ласка.
Дві. Дві лише вгадані спеції, на жаль. Сашко, пів бала за презентацію і пів бала за смаки. Тобто загалом один бал, за що можете обрати самі. Презентація насправді подобається. Смаки дуже дивні, намішані. Тому за презентацію я ставлю один бал, за смаки, на жаль, не ставлю. Я отримав 4 бали. Міг би більше. Ну, я був недовольний, типу, результатом, що я сьогодні зробив. Міг би більше щось, але, знаєш, тут же так, так вийшло. Ну, що зробиш? Але я розумію, що Коля стоїть біля мене з трьома, то вже не так сумно було. Після нас виходить Іра, Батон і Катя. Entonces, quanta... Скільки спецій вгадала Катя? Всі? 5? Усі? 5, так. Нічого Вау. Собі. Щодо презентації, я хочу, щоб ви ще більше старалися. Тому бал за неї не дам. Що ж до смаку, ви, на мій погляд, перестаралися з копченою грушею. Тому за смак теж 0 балів. За смак я поставлю вам 1 бал, а також... Поставлю за презентацію. Я така довольна, думаю, блін, в мене 7 балів, поки я найкраща тут. Думаю, клас. І тут приходить черга до Руслана. Ви, мабуть, один одному допомагали, видно, бо у вас однакове. Також всі 5 спецій вгадані, тому можна поздоровити вас, Руслан. Дякую. За презентацію один величезний жирний бал отримуєте, а за смак не поставлю. Поскуплюсь. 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 Ми просто знаємо, що вони здатні на більше. Дякую. Подобається презентація, смак. Смак гарний, спеції всі використані, все відчувається. Але, знаєте, це такий 1,99. Трошечки до 2 не дотягнули, але я вам доставлю 2 бали. Дякую. Дуже дякую вам. Гарна робота, не зупиняйтеся. Я такий, о, клас. І у мене 8 балів. Поки з всіх учасників найбільше. Лише 2 вгадані спеції. Окей. Так, на травах, звісно, облажатися – це стидно. Але, ну, типу, там була… Я використала ті трави, які я знала. Один бал за презентацію, один бал за смаки. Ви покращуєте свої смакові властивості, але ще треба слухати людей. За презентацію, мабуть, не можу поставити. За квас, за технологію і за бажання поставлю 1 бал. Дякую. В мене 5 балів. Краще, ніж у Колі, гірше, ніж у Руслана. В принципі, рада, але не дуже. Потім виходимо до суддів ми. Я, Роман і Вікторія. Один, два, один, два, три. Ага. Три. Три спеції вгод. Окей. Презентація, на мій погляд, жахлива. Бо у вас геть невдала консистенція пюре. Воно з грудочками. А це взагалі схоже на клейстер. Від мене 0 балів. Що, навіть не можна пюре з моркви нормально зробити? Куху подати?
Я вам поставлю нуль, лише заради того, щоб ви зрозуміли, що поки ви не почнете робити трішки якісніше, нічого не буде. Отже, ви отримуєте 3 бали за вгадані спеції. Дякую. Дуже було неприємно вчути такі вердикти, але я розумію, що ці вердикти, ну, справедливі. Ну, блін, я ж це бачила сама. Так, Євген, чекайте. 4? 4? Рома, у вас 4 вірно вгаданих спеців. Грибне пюре, морквяне пюре і ось цей рибний паштет, вони мені подобаються. Гарно відчуваються спеції, які ви мали покласти і поклали. За смак я вам 1 бал дам, за презентацію – ні. Дякую. Якби ви трішки так менше деталей, оце іншу структуру паштету, це була б ідеальна суперстрава. А так вона пересована мені і не дуже гарно виглядає. Тому, на жаль, я не можу поставити вам. Я вам поставлю 2 нулі і за презентацію, і за смак. Отже, у вас 5 балів, Роман. Передо мною вже були там 2 чоловіка, там, поняв, чи 3, що були їх там по 3, по 4 бали. Я вже, ну, знав, що мене вже як не крути більший. П'ять вгаданих балів? Ви все вгадали, все вгадали. Дякую. Вікторія, браво. І мені настільки стало в душі приємно, що я сама не очікувала, що я вгадала всі оці спеції. І я просто така стояла щаслива, я тобі не можу передати. Я можу вам дати тільки 1 бал, тому що м'ясо трішечки недосмажено, як для свинини. Провтикала. Саме такі технічні моменти, треба над ними допрацьовувати, тому я за смак, на жаль, не ставлю. Презентацію 1 бал іде до вас, Вікторія. Дуже дякую вам. 7 балів я отримую, іду щаслива на своє місце. Дякую вам. Виходимо ми втрьох, я, Юля та Оля. Три. А, 3. У вашій страві неправильні пропорції м'яса і решти складових. І тому презентація дивна, як на мене. Я не дам вам за неї балів. А от за смак бал отримаєте. Ну, якщо чесно, ну, мені презентація подобається. Понятно, що ви трохи того більше, того менше. Я вам ставлю 1 бал за смак і 1 бал за презентацію, Валерія. Дякую. Дякую. І загалом в мене 6 балів. Я задоволена, тому що максимум можемо отримати 9, а 6 – це непоганий, як на мене, результат. Женя, перевіряйте Юлю. Юля? Да. 1, 2, 3. 3. 3. Я вам дам 1 такий повноцінний хороший бал. Нехай це буде за смак, скоріше, ніж за презентацію, тому що ваш соус, він не перевершений. Дякую. Дякую. Почули про спеції, головний меседж. Треба бути вільними в спеціях, і нехай ви не все вгадали, але ви зробили так, як треба було робити. Дякую. Вам 2 бали від мене. Дякую. Дякую. Він похвалив мене, і мене прям, знаєш, ну, блін. І того у мене 6 балів. 1, 2, 3 виходить. 1, 2, 3. Та у вас 3 правильні відповіді. Від мене 1 буде бал.
Дуже шкода, що ви пересушили м'ясо. Була б дуже смачною страва. Я просто, коли його другий раз поклала туди назад в духовку, коли я почала моркви займатися, то коли я вже почула від Володимира, що пересушене м'ясо, я сама розуміла, де була моя помилка і коли вона відбулася. Вова, ну йому тут лишатися, він хай буде поганим поліцейським, а я буду добрим. Поставлю вам два. Один за презентацію, один за смак. Дякую. Загалом у вас 6 балів. Дякую. І тут ми йдемо з Оксаною, виходимо дві красавиці, коротше, поліцейська і Маріна. Один, два, три. Марина, скажіть, будь ласка, у вас пюре однакове? Угу. Якщо чесно, то да, бо ми там разом. І грибне пюре однакове. Угу. Ми ж не ставили вас у пари. Ми не давали завдання «готуйте по двох». Це індивідуальний конкурс. Дівчата, це дуже погано і нечесно у відношенні до інших учасників. Боже, то я реально не знаю, як так получилося. І чому взагалі, як можна взагалі було до цього додуматися? Суворо ніколи не порушувала я ні правила, ні закон. І не мала наміру ввести оману суддів. Ми не будемо коштувати ваші страви. А остаточний вердикт ви почуєте трохи пізніше. Отож, тепер давайте я розповім все, як було, що це була за страва, яку ви виготували. Насправді, в Україні існує така страва під назвою калатуша. Калатуша – це поєднання грибно-рибного бульйону. Я взяв за основу цю страву і спробував її трішки трансформувати. Перш за все, я взяв м'ясо. М'ясо я його приготував з багульником, але я його запік у квасі. Морквяне пюре запік з вершковим маслом з додаванням насіння кропу в кінці. Далі я взяв і зробив щось схоже на біск. Я взяв креветки, посмажив рибу, додав туди овочів, вина, і це все тушкувалося приблизно півгодини, після чого я перебив це на блендері, і в мене вийшла така однорідна концентрована редукція. В цю редукцію я додав калган, гриби висмажив з зубровкою і з цибулею. Також зробив редукцію, також випарив і додав туди вершки. Таким чином у нас є зубровка, у нас є калган, у нас є багульник, у нас є насіння кропу, і в кінці я взяв копчену грушу і трішки затер копченою грушею для гарного такого копченого невеличкого аромату. Дуже дякуємо, що ти був сьогодні з нами. Але час прощатися. Дякую за майстер-клас. Дякую дуже. Отак. Дякую всім і до зустрічі. Дякую. Блін, круто. Дуже круто. Я маю надію, що українці, які дивляться, почули трохи, кожен сам для себе. Можливо, кухарі ж дивляться, майстер-шеф, точно дивляться. Треба ці спеції, які я поназивав, взяти і використовувати в себе в місцях. Мені треба дуже сильно, щоб ми в Україні почали їх більше використовувати. Руслане, у вас 8 балів. Це найкращий результат, і ви сьогодні переможець. Дякую. На балкон. І красиво, і смачно. Дуже рада за Русіка, просто неймовірна рада. І я завжди, коли там його брала до себе в команду, я не брала навіть як там десертника в першу чергу. Я беру ще людей, з якими мені комфортно. З Русіком мені комфортно. Він дуже класний, молодий, і в нього ще дуже-дуже багато чого попереду, це точно.
Часто ви скаржитесь, що не можете наповну проявити себе в командних конкурсах. Сьогодні у вас була така можливість. Але Оксана і Марина вирішили цим знехтувати і грубо порушили правила. Ми не будемо це толерувати. Сьогодні ви отримуєте чорні фартухи. Я собі от вбила походу в голову, що все, всі тут все знають лучше, чим я. І от все, я типу, на цьому якось сконцентрувалася, що по-любому, типу, от вони знають більше, чим я, а я типу, знаю менше. Ну от і все, так от типу, і получається. Є два учасники, які отримали найменшу кількість балів. У Миколи та Мирослави по 3 бали. Але одна зі страв, хоч і не була схожа на страву Євгена, проте була їстівною. Чого не можна сказати про страву Мирослави? Мирославо, вам потрібно зосередитись, бо сьогоднішній результат жахливий. Дякую, знаю. В колі була сідобна страва, яку можна було їсти, на яку можна було дивитися і нормально на неї реагувати. А в мене, як ти розумієш, зовсім протилежно. Тому я вважаю це цілком нормально, що я отримала одна чорний фартух. Готувати улюблену страву потрібно з любов'ю, а про вас і про якість страви допоможе подбати незамінний помічник на кухні. Торговельна марка «Фрекенбок». У твоїх руках турбота. Стоїш перед цими дверима, і твій пульс такий, от, знаєш, як в лікарні. Тик-тик-тик, відкривається двері, така полоса ровна. Я говорила ящики. Ха-ха-ха, я угадала. Круто! Був надзвичайний день. Особливо через те, що він розпочався з мого появлення на кухні мастер-шефу. Це капець. Що ми бачимо, знову багато поверхонь. Після вчорашнього нічого не розібрали. А що, в полосочку? А чого тільки я ззаді? Багато коробок. Так, наче почали з української теми. Ну, якось дуже просто, якщо там будуть інгредієнти українських страв. Ну, прям дуже ізі. Вітаю, друзі! Дозвольте зробити вам усім комплімент. Вам дуже пасують фартухи мастер-шеф. Звісно, кітелі мастер-шеф вам пасуватимуть ще більше. Те, що Клопотенко казав очі закривати, треба нюхати, то все фігня. Треба, я закрив очі і уявив собі, як в мене тут такий гарний кітель мого розміру, в плечиках не жме, по талії гарно сидить і тут пише моє ім'я. Для чого це було сказано? Я думаю, це для мотивації. Щоб люди зібралися після вчорашнього конкурсу. Та до кітелів вам ще треба приготувати не один, та навіть не 10 смаколиків. Тож вдягнути їх ви можете поки що лише подумки. Але у цьому конкурсі ми запропонуємо вам інший кулінарний одяг. Як гадаєте, що ж ховається під вашими коробками-загадками? Окуляри. Шляпи якісь. Шляпи. Шляпи якісь. Тож, давайте і перевіримо. Піднімайте коробки! Ай, пане Ільша, де фартухи? Ми бачимо чорну тканину, а зверху квадратик чорний. Я думаю, так, що це за художнє мистецтво? Що за чорний квадрат Малевича? Так, що, ну просто чорна футболка. Да. Я вже маю чорний до чорного. А це вона мала на мене.
Боже, аби налізла, знаєш, типу. Може, це просто нам подарки рішили подарити, приємне нам зробити. Так, це наш офіційний мерч MasterChef. Скоро у всіх магазинах України. Звісно, жартую. Це ексклюзив. От Couture тільки для вас. За секунди ви вдягнете не просто одяг. На ваших спинах опиняться рецепти страв, які потрібно буде приготувати. На спинах. Усього на ваших футболках ми надрукували 3 рецепти галицької кухні. Галицької кухні? Написані галицьким діалектом. Ой-ой. Клас. Знаю про Галицько-Волинське князівство. В принципі, це все, що я знаю. Ну, я живу на Прикарпатті, так? Я з родом Закарпаття, але живу довший час на Прикарпатті. Відповідно, я знаю там багато слів, яких цікавих. Але так, якщо сказати, знаєш, конкретні якісь слова, то я не можу сказати, особливо стосовно там кулінарії. Тому доведеться користуватися кулінарною логікою. А хто тут з Галичини? Я тут з Галичини. Брама, бритванка, коліжанка, філіжанка, вуйко, цьоця, стрико. Знаєш таке стрико? Не поняв я нічого. Це як братова, братовий, да. Ці 3 рецепти ми розбили на 14 частин. По одній частині рецепту на одного учасника. Нам треба було прочитати наш уривок і шукати собі своїх людей. По логіці зрозуміти, де інші частини нашого рецепту, їх скомпонувати та приготувати повноцінну страву кожному свою. Роблю акцент. Рецепт один на 4 або 5 людей, але страви індивідуальні. Марино, Оксано, зрозуміли? Марина! Так. Да. Окей. Отже, на приготування індивідуальних страв за частинами рецептів ваших футболок у вас буде 1.5 години. Можете нарешті їх вдягти. До речі, дуже стильно виглядав. Дуже. Я просто дуже обожнюю чорний колір. І тому я, в принципі, була задоволена сьогоднішньою нашою формою, чи це не якісь там костюми і скафандри. Учасники, час пішов. Давай. Давай, ти навіть клею? Резче відідри, що ти тянеш кота за хвіст. Бістріше. Подожди. Боже, воно так погано рветься. Та давай його. Ой! Пиши. Пишу. Фальшивий заєць. Ти гониш? Пиши, пиши. Ну, Іра, пиши, нема коли. Ти гониш? Я не хотіла вірити своїм вухам. Я думала до останнього, що він просто щось там своє придумає і обманює мене. Вижилувати одну другу кілограма волового м'яса та дрібно посікти разом із 100 грамами водки шпондера. Кому буква мені скажи? Шпондера. Валове м'ясо – це, типа, телятина. Шпондер – типу, сало, я подумала. Слідуюче – намочити стару бабку. Я, коротше, не вірила, що треба брати стару бабку. І що там, молодці, замочить бідну бабку. І зварити 3 яйця на м'яко. На що? На м'яко, Іра, це, типу, вкруту. Кажу, пиши, бо як ми зараз будемо ржати, то ми не запишемо рецепти, а нам ще шукати треба щось далі. Давай, пішла. Ой.
Коротше, в мене що написано? Білок дрібно посікти. Сирий білок ти не посічеш ніяк, значить, це має бути варений білок. А Іра перед цим мала в кінці зварити 3 яйця. Думаю, вже щось сходиться. Думаю, ну, типу, невже типу, в нас рецепт схожий. Угу. Жовток розтерти з половиною домашнього жовтецю. Тут я завис, коротше. Думаю, що таке жовтець? Ну, типу, різні варіанти в голову лізли, але думаю, добре, потім розберемося. Додати нарізані капари. Що таке капари? Капібари. Ну, що це може бути? Типа, я так і не поняв. Думаю, добре, ладно. Я думав, що Рівне не так далеко знаходиться від Галичини, і що галицький діалект, типу, ну, буде близьким трохи, знаєш, все ж таки буваємо там все. Але виявилося, що ні сьогодні, що мені ще далеко до нього. Ти варила яйце, у нас з тобою спільне, бо ти варила яйце, коротше. Ну, от я так не можу за секунду включитися. Мені треба розкачатися, подумати, походити, щось порівняти. Починаємо шукати собі подібних. Парень з телятини. Понятне діло, що це назва страви. Парень, ну ніби щось таке парове би мало бути. Якась котлета. Надрібно насікти 400 грам телятини та 100 грам шпіку. То хіба не є така цибуля? Це сало. Точно шпік? Да. Втерти Давай. В макітрі. Що-що? Втерти в макітрі. Це в цьому, в мисці. 200 грам вершкового масла та 100 грам хлібку. Шпіку. Додати мушкетильову галку і чеснок. У нас з тобою одинаковий. Ми поняли, що ми дві, перший і другий етап. Супер. Тепер треба знайти ще інший етап. Юля, ну покажи, що в тебе. Парень з телятини. Час несеться, ми так і бігали. Ну так, спочатку просто, випадково. Так, ага, хто перший попався, йди сюди. Розсіл заправити 2 столових рожки запрашки, додати. А я мать. Я відштовхувалась от саме від того, те, що в мене є, да? Я розуміла, мені треба знайти щось подібне з соусом, з грибами щось повинно бути пов'язане, щось повинно бути з розсолом. Ми не з тобою, Рома? Може бути. Мені потрапив рецепт приготовлення соусу. Коганці моркви, петрушки, селери. Тобто, ну це корінь, понятно, що це. Ну, корінці, ну морква, це ж корніплод, поняв. Зварити ми з тобою, а, ну, походу, подожди. Із Вікою в неї. Ми розсіл 2 шклянки, відтягнути яйцем за потреби. Зварити цей розсол, поняв, з цих коганців. Ну, тобто, типу, по-нашому там жу, типу, поняв. Якщо брати французьку термінологію, поняв. І затягнути це все мукою. А в мене вже диви. Розсіл заправити 3 столовими ложками запрашки. Тобто ти йдеш переді мною. Відбити набіло омасту. Додати вимочену у молоці булочку. Виложити до змощеної олії ливниці. У нас з тобою одна тема. Стопудово. Це в мене подлива, в тебе ці ливниці. У мене, типу, соус, в якій було написано, що це грибний соус, а в Олі вже було розписано більше, типу, ну, як це все затягувати, що треба додати гриби. Омаста і капара. Оці два слова, вони трошки всіх почали путати. Все перебрала в голові, і я не могла зрозуміти, що таке капара. А в мене подлива, ця, що заливається в неї. Стій, тихо! Додати в пательню багацько дрібно порізаного кропика і 2 потертих на грубій терці 2 квашених огірка. Залити омастою 50/50 з водою, прям скоромовка, чуєш? Ну, чого ти перечитуєш те саме? Він є записаний, мене треба далі шукати, хто знає. Я не можу поняти твого процесу, я його ні разу не прочитала. Господі.
А в мене на пару оце готовиться. Далі почали відшукувати наших там всіх, хто всіх перебрали. Ретельно підібрані інгредієнти можуть стати запорукою успіху для приготування улюблених страв. Спонсор показу – торгівельна марка «Чемпіон». Переможці обирають «Чемпіон». Алло, ти мій процес. Який? Оце от все заробляєш, потім береш. Відбити масу, в м'ясо додати. Віка, це точно з нами, тому що на пару потрібно поставити оцього парінька на 30-35 хвилин. Дивись, читай, в тебе так само і в мене. Та ми двоє вирішили, ми третє шукаємо. І ми думаємо, добре, Віка з нами. Треба ще знайти або людину, або зрозуміти, що це закінчений процес. Давайте методом виключення тоді. Іра відпадає, тому що в неї ця фігня. Тут. Наступне. Дрібно, нашу, нас заяй. Шаткувати тихо. Дві цибулі пластерками, це не підходить. Ні, все. Я говорю, що це не сюди. Слідуюча Оля. Тому ми Марину... Марина, йди шукай свою сім'ю, ми вже знайшли всі. Супер, тоді ми вже п'ятеро є, йдемо готувати. Коротше, фарш на бляшанку з яйцями, там, зеленина, сіль. Взяти довгу бляшанку та насмарувати олією чи смальцем і притрусити тертою старою бабкою. Я думаю, що нас разом. Думаєш? На моїй футболці написано викласти приправлений фарш на бляшанку, зробити ложкою вздовж фаршу канаву, викласти туди яйця, зварені нам яйко, присипати кминком, загорнути, відправити до братрутери та пекти при температурі 180 ступенів 30-35 хвилин. Тим часом підготувати ремуляд з селерою. В тебе на бляшанку йде фарш, да? Да. Ну да. А бляшанка це... Ходи далі шукати. Бляшанка, зразу в голові пляшка, фарш туди, загорнуть яйця, думаю, при чому тут пляшка? Тобто логічно можна дійти там, що бляшанка – це форма для випічки, бо, ну, якось є ж логіка. Руслан, сюди йди. Ми читаємо, ну ніби підходить, ніби ні. Нам надо ремуляд селери. Подивись, може в нього ремуляд селери? Може в нього ремуляд селери? Я з вами. Ми на цей ремуляд селери, в нього там теж селери. Цією ремулятою взагалі нічого не було, ніяких ідей. І ні в кого із нас не було ідей, що воно таке. А в кого кінцевий етап? Кінцевий етап у Каті. В Іри перший, в тебе другий, в мене третій, і в Каті це четвертий вже все. І ми це все погодили, але було дивно, що ну, так якось співпала доля, що ми ще й так поруч, ну, за поверхнями, це типу так зручно, можна завжди порадитись, щось піддивитись. Я розумію, що в мене є дійсно складнощі, тому що я народилась на сході країни, і я не стикалась в житті з діалектами галицькими або будь-якими ще. Я вважаю, що я дуже щаслива і лакі сьогодні. Мені дісталась перша частина рецепту. А це означає, що я 100% знаю, яку страву я буду готувати. Роляда з яблуками та горіхами. І я думаю, о, вже гуд, але я не знаю, що це таке. Я хочу сказати, що ми з Іллею навіть зусиль багато не докладали, бо люди почали бігати до нас. Роляда, у мене ж теж роляда, да? Роляда з яблуками, та о, є, ми ви разом. Ви теж, да? Да, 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 да. У мене перший етап – виправу філету, вижилувати і обтерти від зайвої вологи та надрізати поздовж на 2/3 глибини. Випр – це свиня. Так, так. Стіля. Так дайте я з вас теж. Стіля, подивлюсь. У філе. О, все, у мене було слово філе. Слухай, я знайомий деякі діалекти. Більше того, я ж народився на Західній Україні, так як у мене батько був прикордонником. Але тут кулінарна тема, автентичний рецепт. Це прям, ну блін, це такі ще стародавні моменти. Лерчик, в тебе роляда? Да.
Два яблука потерти на губитиці. О, клас, і лямі теж. На моїй футболці, бачиш, багато тексту. Було зразу зрозуміло, що у мене дуже важливий основний процес. Приготувати надівання. Значить, це якась начинка надівання. У Оксани просто там було, що руляду потрібно відправити в руру на 20-25 хвилин. Огірковий соус, да. Коля, стій, Коля, будь ласка. Коля, ти наш походу. Ти думаєш, ми думаємо, ти з нами? І тут в нас комбо, просто пряме попадання, такий, знаєш, тезис в кінці, жирна крапочка до такої руляди дуже пасує, кропиково-огірковий соус. Лєра перший, Ілля другий. У нас запікають. Ілля другий, добре. Ой, я остання. Третій. А я ні. Який? Ні. А, ні. Соус, ти перед, напевно, соусом. Четвертий соус, перед точно. Ага, це дві соус, це да, соус, додати. Так. Ми вже починаємо набирати продукти, я, Коля, Ілля та Оксана. І бачу розгублена Марина, котра ходить туди-сюди. Виходить, я підходжу до одних, до других. Я реально півчаса, мабуть, ходила, шукала, блін, з ким мені готовить. У мене взагалі таке написано, що він фіг поймеш. Нашаткувати дві цибулі пластерками і засмажити до прозорості, боже. Ну, пластерки, ми розуміємо, це ж кільцями або напівкільцями. Марина, може ти з нами, якщо ти не можеш знайти собі місце? І в неї просто такий процес, типу підсмажка цибулі з борошном в пательні. І ну, він такий, що його можна додати будь-куди. Це не може бути додаток до соусу, ні, у нас? Коля, де Коля з соусом? Мою маринну футболку мою розірвали, типу був суцільний текст, просто взяли і посередньо розрізали. Це так виглядало, ніби реально, якщо скласти наші два тексти, от перше Марина, потім мій, це от виходить спільний текст без ком, без розділів, без двох крапок. Свинину вирізку візьми, яблука візьми, яйко візьми, горіхи, цибулю, кріп, петрушку, ага. Лимон, огірки солені, естрагон, корицю мелену. Почав, взяв свининку, все як має бути, дуже все бігав, тщательно читав, там Вільїна, спинів Лєри. Ні, нічого не переписав, я собі переписав тільки свій процес. Але я не жаліюся, мені не 80 років, щоб плакати, що на молодий, спортивний, гарячий, пилкий, знойний. І можу собі дозволити побігати. Типа, а чого ти не зачистила його нормально? Я почистила, що? Ти що, взагалі? А це що? Я знаю, яка Марина вальяжна тігріця. Багіра. Я їй кажу багіра. Бо вона оце включить. Осанка, циці вперед. І така ходить. Ти що, взагалі? Я там гоню, з мене поти сходять. При тому, що наче більш-менш все під контролем, знаєш. Якби перший раз з м'ясом працюєш. Коля, ну що Коля їш? Починай мені. В голові вже собі розуміла, що це буде, це ж рулька така, роляда, це такий рулетик, скажімо так. Хто не закриває холодильник вашу дивізію? Начинку я робила, взяла горіхи, я їх дрібно посікла ножем. Тоді я натерла туди на грубу тарку яблуко без шкірки. Оксана, де сухарі? Ось вони лежать, Ілля, дивись ти. Я додавала туди сухарі, я додавала туди жовток, я додавала туди цедру. Сама собі завертаю, надібрала тієї начиночки, знов так загорнула. Ну і все. Духовка включена. Далі, далі, далі. Крутимо педалі. Це точно кропик, це кріп? Да. Да? Да. В принципі, по всім частинам і по всім словам мені більш-менш було зрозуміло все, крім одного. Саня, ти не знаєш, що таке омаста? Що ти кажеш, Ілля? Омаста, не знаєш, що таке? Омаста? Так. Ні. Омаста, омаста.
Мирося, омаста, не знаєш, що таке? Хто? Омаста, омаста. Це як, типа, я думаю, підлива, як омачка, борошно з маслом, щось типу що, такого. Дякую. Ще в одної команди була ця омастина. Речення підбите набіло омаста. І що це? Рома, в нас омаста цей бульйон, що ми робимо, так? Так, да, походу. Да. В нас омаста бульйон. Я думала, що омаста – це вже та сама підливка, яка буде. Може, воно так називається – омаста. Ми запікали там селеру, петрушку, і зараз будемо з нею робити цю як підливу. Понімала, що це все логічний кінець, типу оцей соус, бо тут написано грибна підлива, типу. Поняв, як воно має виглядати? Оля, м'ясо повинно бути рублене. А чого рублене? Ну, на дрібно насікти м'ясо. Не... І розтерти шпундру? Насікти? Насікти, да, іменно. Так, Оль, так, да, так. Да. Ну, зараз насічу. Давай ще раз. Дивись. Щоб всі відзначити процес. Да. Перший, ми насікли телятнушки, позасмажили цибулю, вивели два зубки чесноку, молодці, три рази. Є. Наступне, втерти в макітрі масло, шпік є, додати дрібно посічену телятну і розтирати. Так. Да. Значить, все змішуємо. Була одна пароварка, Віка там взяла, Віка вже своє зробила. Я зробив всіх, ну, три котлети. Закинув, коротше, дівчата. Пароварку заберемо в них, тому що в нас там немає, там були тільки дві. Ми робили, типу, такі, як лениві голубці з фаршем. Ну, ці котлетки, вони у всіх виглядали жахливо, да? Ці парові котлетки. І тут треба було дійсно робити хоч щось, щоб з них хоч щось зліпити, ну, більш-менш. Робимо грибний соус, який будемо подавати в мене. Беремо трошки маринованих оліних грибів, можна додати таких, ну, вже комбінувати, а як? А у вас не капар квас, звичайно? Капар у вас не квас? У нас омастою, у нас немає такого капару. І велике питання з... Капар. Виникали з капаром. Ми не знали, що то таке до кінця. Що таке капар? Що таке капар? Капара? У вас теж капара? Да, що це? Я думала, малосольний солений огурець. Може бути на каперсі слово похоже? Ні, не може бути. Шукала якісь незвичайні, може нам продукти підкинули. Може, ти та Іра свої листки подівала? Іра! Га! Де ти? Тут! Що ти там робиш? Я збираю продукти. Де ти свої листки з рецептом поділа? Бо я ж тобі не писав, подумав, ти біля мене будеш. Знайшла солоні огірки, думаю, блін, прикольно, люблю солоні огірки. Я знаю, нам треба огурці солені. Чуєте? А капара, це похоже на каперси. Оце не може бути воно? Огурці? Яйця. Ну, капари, каперси. Бачите тут логіку, ні? Ну, це галицька логіка має бути. Ну, ніхто не підтримав мою ідею. Розтерла я жовтовк, взяла половину своєї засмажки, поєднала з жовтком. Думаю, ну, фігачим, солоний огірок. Ніхто це не робить, може, я сама креативна, може, сама тупа, ну, пофіг, робимо, типа. А ти важив м'ясо, Кит? Ні. А здрасте. Там треба півкіло м'яса. Одна. Іра, ну ти що будеш готувати на армію? Ну сказали по рецепту. Іра, ну це ж трохи логічно. Це, ну, Саша. А бутилка в нас є? Бляшанка – це форма. А. А як ти на бутилку положиш і потім яйця там я якось будеш посажу. Завертати? Ти прям робиш так багато, півкіла, все ріжеш? Ну там написано так. А як ти зробиш зайця? Там не заєць, там просто загортаєш, там не треба ліпити зайця. Фальшивий заєць. Я знала, як його робити. Від самого початку і до кінця. Але я не стала сьогодні нікому про це розказувати. І саме своїм конкурентам.
Це моя одна з найулюблених страв у бабусі. Оцей фальшивий заєць. І коли на якісь свята, ну, то село, м'яса кожен день не їдять. Їдять на якісь свята, на якісь церковні свята. Заєць був одним з найулюбленішим. Саме з тим яєчком, яке всередині. Саме з тим фаршом. І я знаю, як він робиться, як він запікається. Дуже добре пам'ятаю, що бабуся готувала вареники з сиром. Особливо, знаєте, що мені подобалося? Учорашні вареники, коли вона їх підсмажувала на вершковому маслі. А вершкове масло ми самі робили. Ага. Я сам так само взбивав. Я корову пас. Ми отак робили, ми отак робили. Тепле. Ні, отак я збивав. У нас така маслобойня була. А в мене в трьохлітровій банці я так сидів і сам взбивав це. Ну, ми небагато жили, знаєш. Небагато жили, я пам'ятаю, навіть мама додавала у тісто, брала дві шкарлупки, додавала водичку і каже тісту, це яйце. Серйозно, да, так. Так що, отакі речі, знаєте, як такими картинками наче. Я щось думаю, що це якийсь страшняк. Кать, давай, ну, там нема цього, на жаль, все. Коротше, Драгобицька ця відьма наша, шаманка, щось не, коротше, ці духи демони там смішались. Я просто дивлюсь, Катька бере, рубає яйця. В тебе написано, яйця загорнуть фарш і запекти. Чорним по білому написано. Яйця завертають у фарш. Яйця зварені нам'яко. Це для того, щоб вони були середні сирі і їх пекти цілим, як яйця по-шотландськи, типу тільки щось галицьке таке, поняла? Просто ходила, сама до себе щось там матюкалася, сама з собою розмовляла і про те, що я думала, все, я не встигну податись. У нас ще нема, блін, цього ремуляду. Тим часом підготувати ремуляд з селерою. Хорошо. Я не поняв. Ти А ти що поняв? Нічого не поняв, вона щось поняла. Чи не поняла? Я думаю, ну якщо навіть я не прогадала зі стравою, ну хоча б треба зробити нормально, щоб воно смакувало. Мені скажуть, Катя, ми такого смачного пюре селери не їли ще ніколи в житті. Що ти робив на ремуляд? Що? Які у тебе думки про ремуляд? Чи як Ірина, там? Ти що, курнула чи що десь? Слідній етап. Ремуляти селера. Взяв жовток, той такий, що в мене був в смятку, змішав його з тою засмажкою, що я зробив, що я думаю, що то жовтець. Беру, коротше, я замішую з тим жовтицем жовток, ще туди мішаю, покремсав я ті, то білок теж туди додав в одну частину, а в другу частину я взяв селеру, порізав натонку і додав я туди селери. На, половина чищеного. А пергамент є по кусочок, пожалуйста, на. Лірчик, положи мені кусочок туди. Куди? Манюсінь, половинку одірви. Сюди? Да, клади, спасибо. Дві сливниці? Я була впевнена, що це переварка. А що, нормально? Змастив трошки олію, ти поставив тих пареньків на пару? Віка, ти віддаш мені поставити на пару чи ні? Діло в тому, що романтика, що поставив. Давай сюди, я собі заберу. Давай. Сьома, хай в тебе вже допікає там. Мої не де маленькі не містяться, можна я десь положу? Ну, хіба Роми питається, я ж на цю штуку чекала весь час. Так, загрузили її повністю. Там Мирослава ще своїх три положили, моїх три лежало, в тому, що Юля ще туди почала мостити. Маленькі стали. Давайте закривайте, дівки. Швидше. Думаю, ні, треба, коротше, забирати, тому що там дівчата таки все позакидали. Так, знаєш, коли там вона набирає температуру, ти ложиш там продукт уже знову холодний. Ну, як не крути, температура падає, так само, як на сковородці, знаєш. Я бачу, Роман вже готовий, так? Та й не готовий, я жду, поки вода закипить. Готовий. Мені щось помогти? Та ні, я спокуюся.
Я думаю, що та омаста то щось готове. Їй Богу, то щось готове. Думаю, була не була, може то ребус. А якщо поміняти букви місцями? Писав свій блокнот і міняв місцями. Маста. Моста. Астамос. Астамо. Не вийшло мені, те слово не клеїлося. І тоді тупо. Отко, знаєш, хтось такий якби спустився на мене, щолкнув мені, чи дав по затильнику, не знаю, чітко приложив два пальці і втиснуло в мені. Це сметана. Там пише взяти 150 омасти, там пише підбити омасту, в мене пише розвести водою омасту. Що підбивають найчастіше борошно? Що розводять найчастіше? Ну і просто мілілітраж. Сметана. Думала, це, типу, взяти бульйоном, залити і взбити. Це якась фігня виходить, правда? Я принаймні так буду робити. Просто рву ту сметану в кладову, вириваю ту сметану і думаю, нікому навіть не скажу за ту сметану, тільки Марінці скажу. Швидко, до мене ж вже там огірки жарилися з кропом, розумієш? Розвожу ту сметану швидко з водою, валю туди, солю, перчу, доводжу до смаку. Він каже, хочеш, типа, теж так робити? Ну, я думаю, не будеш я теж так робити, типа, за ним повторять стоять. Увага, залишилась одна хвилина. Може, не бери цю тарілку? Чого? Ну, це українська страва, а це Азія. Увага, залишилась 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1 секунда. Стоп, час закінчився. Відійшли від столів, Сашко. У мене грязна тарілка. І я бачу реально, що це порожняковий двіж. Знаєш чого? Тому що була дуже грязна, жирна. Просто-напросто тарілка. Ну все, що є, то є. Бену, учасники, які готували фальшивого зайця. Підходьте. Бену, спочатку давайте подивимось на страву оригінал. Я дивлюсь на неї, дивлюсь на свою, дивлюсь на неї, дивлюсь на свою. Так стидно було. Хотілося йти. Типу, яйця по-шотландське, на український лад. Яйце всередині було ціле, м'якеньке. У себе я не побачила такого яйця. Принаймні, я, звісно, оглянула ще на презентацію Саші і Каті, і Руслана, і я так думаю, ну, може, надія якась у мене є, типу. Спершу, ніж куштувати, давайте трішки історії. У давнину не всі мали можливість полювати на диких звірів. Але мати дичину на столі хотілося всім. На застіллях це завжди була бажана страва. Тож люди таким чином трішки обманювали і себе, і своїх гостей, і подавали страву під назвою «фальшивий заєць», де замість зайця було м'ясо свійської тварини. Ось така історія. А можна одне питання? Ми не можемо зрозуміти, що таке капара. Капари. Каперси. Алкапа. Це каперси. Я казала. Ти що хочеш, говорили, гіркі. Так, галицька кухня завжди була прогресивною. Через близькість до Європи в цьому регіоні в одному з перших в Україні з'являлись кулінарні новинки з-за кордону. Не був, типу, бо каперси і галичина, я просто не міг пов'язати ці дві речі у себе в голові. Хтось додав з вас каперси? Ні.
Ми не розуміли, що таке жовтець домашній. Ну, ми досі не розуміємо, що таке жовтець. Ми подумали... Це майонез. А я думала, що це зажарка. Ніхто майонез не приготував? Ніхто. Давайте вже і про ремуляд поговоримо. Запозичено з французької кухні, але українці обіграли таким чином. Соус на основі майонезу, солоних огірків або каперсів. Отже, вам потрібно було порізати селеру та заправити її цим соусом. Все просто. От вам кулінарна логіка, інтуїція. Сашко, ваша презентація залишає бажати кращого. І дуже шкода, що всередині немає м'якого яйця. Це б зробило вашого фальшивого зайця більш схожим на оригінальну страву. Адже в рецепті прямим текстом було написано про яйце. Презентацію захейтили. По смаках то добре, але не так, як мало бути, типу, всередині. А де загубився цей ремулад із селери? Селера з тим майонезом, який вони зрозуміли? Не могла сказати, що таке ремулад, бо в нас в Дрогобичі є один заклад, там, де подають саме аутентичні страви. Я дуже намагалася згадати, що це. У мене була ідея, що це салат, але в останній момент ми вирішили зробити пюре. Загалом, ну, в принципі, непогано, хоч я й не вгадала, але по смакам все нормально. Руслан. Ви поклали ціле яйце всередину? Так. Воно переварене. А потрібно, аби було м'яке всередині. І, звичайно, мені дивно бачити перед собою такий шмат незрозумілої форми. Ви ж кондитер і знаєтесь, як все має бути охайним. Ти бачила ту котлету? Це реально міні-батон. От така, типу, стара-стара бабка оця, що ми там розмочували. Іра. А чому ви читали і не зрозуміли, що треба додавати щось інше? Там ніде про пюре не сказано. Ну, я заплуталась з ремуладою, що то воно таке. Ваш фальшивий заєць дуже сковитий, ніжний, гарно виконана начинка, мені подобається. Звісно, що ви зробили помилки з цілим яйцем. Гарний вибір тарілки. Ну, з урахуванням помилок, гарна робота по смакам. Дякую. Я не можу в це просто повірити. Все. Іра, та посміхнися. Та-дам, зьозний час, зірковий час, роляда з яблуками та горіхами. Я радий в той же момент, що в мене є сметана. Ні в кого нема сметани, а в мене вона є. Я ще йду на вердикт, дивлюся краєм очка там на Лєрку, на Ілю, на Оксану, там жижа якась каламутна, той соус темного кольору. Єдиний момент, де розгубилися, це з омистиною, тому що у іншої команди також була омастина і омастина, чи омастина? Була трошечки розгубленість в цьому питанні. То ви розібрали, що таке омаста? Ні. Сметана. Сказати, Коля, чому ти не сказав? Та правильно зробив, що не сказав. Він скористався своєю кулінарною логікою і... Нащо він був? Так, хлопці, це ж не загальний, не командний конкурс, а індивідуальний. Тільки у Колі є сметана в страві? Так, так. Пропоную подивитись на страву оригінал. Семен,
Роляда – це різновид страв, що готується з загортанням в основу тіста або м'яса. Це одна з найвідоміших страв галицької кухні. В цілому ми все правильно зробили, окрім того, що омистина. Я такого ніколи в житті не чула, що так називають сметану. Сметана – це сметана. І, тобто, ну, соус мав виглядати зовсім по-іншому. Так, давайте почнемо з Колі. Отож, ви єдиний, хто зробив щось схоже на оригінальний соус. Молодці, сьогодні завдання і стояло допрацювати логікою саме, так? Ми абсолютно чесно розуміли, що через цей діалект, через складність самого контексту конкурсу буде дуже важко відтворити оригінальну страву. Начинка непогана. Яскраво відчувається горіх. Його тут досталь. Але м'ясо сухе, тому що ви його гарно відбили. Воно одним шаром. Начинка у вас вона вже майже готова. Їй достатньо просто прогрітися. Не потрібно їй випікатися так, щоб бути готовою. Плюс ви знаєте, що поки ви дістали, вся страва ще доходить, так? Добігає готовності. І таким чином ми взяли і пересушили м'ясо. Це єдиний ваш недолік. Дякую. Чия це страва? Моя. У вашої роляди зріз по діагоналі. Колись він був популярний, але зараз вже краще відходити від таких методів презентації м'яса. Та воно у вас вийшло соковите і трішки рожеве. А колір соусу неприємний. Чому, коли ви готували, то не спитали себе, а мені подобається цей колір? Чи можу я його якось змінити? Уже ми на такому етапі, що просто смачно може не спрацювати. Я це розумію. Ну, то зараз оцінюється вже в комплексі. Відбитків немає. Немає. Чому ви так посміхаєтесь? Я дуже переймаюся відбитки, тому їх там не мало бути. Так, а про м'ясо переймалися? Звісно, переймалися. Ми дуже часто через їжу показуємо себе. І кому вдається зробити таку елегантну страву, навіть з помилками, але по смаку, по перцю, по кількості огірків, мені знов подобається. Мені подобається і презентація. Хотілося б до смаку більше сметани. Ектор переходить до мене. У вашої роляди зовсім інша форма, ніж в оригінальному рецепті. М'ясо занадто сухе. Дивлячись на ваш соус, скажу, що мені хочеться плакати. Я не розумію, як можна було з прописаним рецептом, з усіма продуктами, подати ось таке. Марина! Соусу можна сказати, що його немає, і сальсу це не назвеш. Ну, хороше, м'ясо сухе, начинка не доведена до смаку, вона просто горіхова, більше нічого не відчувається. Ні соковитості немає від яблучка, ні сольки, перки, такого, знаєте. Дякую.
третіми, відповідно, йдемо ми, ці, хто готували парень з телятини. Там відкривають, а там... Картина маслом. Поширеними у галицькій кухні були парені. Парені – це ті страви, які варили на парі в спеціальній формі. В схожих формах ми зараз готуємо пудинги. У жодній частині вашого рецепту не було сказано «зробіть кнелю» або «фрикадельку», «котлету» тощо. Частина рецепту, яка була у Вікторії, описувала рецептуру, так би мовити. Суфле з телятини, яке мало готуватись на парі. І оця форма, ця лівниця, вона все, вона просто, але саме цікаве, що лівницю ніхто взагалі, ну, такої назви не знав. Ну, страва оригінал виглядає взагалі в формусі, там реально форма для крем-брюле. І просто там оця ніби як бабка така, просто запечена. Ці форми – найкласичніша річ, яка використовується в європейській кухні. І підказкою вам мав стати час на приготування. І це ж такий процес якийсь, і що я як кондитер мала би його вгадати, той процес. Ну, типу, що ж це 30-35 минут? Почнемо з Юлії, бо ви, схоже, зраділи, коли побачили страву взірець. Що вас тішить найбільше у вашій страві? Та вже нічого. Я дивлюсь, і в мене мову відбирає. Мені важко уявити, що учасниця, яка подала таку страву, знаходиться в 9-й програмі «Мастер-шеф». Це нічне жахіття! Я навіть не буду порівнювати це з оригінальною стравою. А що сталося з тарілкою? Тут повно жиру з усіх боків. Я знаю, я не спіла. Якщо ви знаєте, то чому не протерли? Ой. Не можу далі куштувати. І не хочу себе змушувати. Єдиний вердикт – це просто несмачно. Все. І все. Я так стою, думаю, тільки щоб мені не опустити голову і не заплакати. Мирославо, ви не дуже далеко від Юлії відійшли. Ви коли-небудь у житті котлети робили? Так. Я на 100% впевнений, що ваші домашні котлети мають кращий вигляд, ніж це. Коротше, я просто до останнього якось собі думала і вірила в те, що воно буде смачне. Я розуміла, що якось та котлета не дуже добре виглядає, але я реально думала, що воно буде смачне. Та й на смак ваша котлета ніяка. Реально, я би хотіла, щоб просто одразу сказали після такого, що це знову найгірше, щоб мені просто одразу сказали, типу, Мирослава, будь ласка, давайте ваш фартух і чорний, просто валіть додому. Мені просто стидно брати участь в битві чорних. Мені стидно. Мені просто, воно так на мене впливає, бляха-муха, що мені просто стидно. Це чия? Моя. Оляна. Мені дуже смачно. Звісно, що презентація зовсім помилкова, тому що ви пішли не тим шляхом. Ромчик, це ваш? Да. Thank you.
таке враження, що ви дуже багато спілкувалися між собою. Ні, ми взагалі не спілкувалися. На мій погляд, схожі смаки, схожі презентації, схоже ви додавали фарб до своїх виробів і схоже смачні котлети. Але це зовсім не те, що ми задавали. Так, у мене страва Вікторії. Так. Чи не дало сумнівів вам частина рецепту, де сказано 30 хвилин готувати на пару? Піддало сумнівів. Трохи тому, забагато що... для таких котлеток 30 хвилин. І навіть не трохи забагато, а занадто трохи забагато. Стало стидно в ті хвилини, я нічого не хотіла. Але вона каже, Вікторія, вашу страву рятує смак соусу. Я думаю, хоч щось, знаєш. La parte positiva. Гарна новина сьогоднішнього випробування. У вас спрацювала кулінарна логіка. І ви правильно об'єднали частини своїх рецептів. А от щодо того, щоб смачно приготувати їх, то цю частину завдання ви провалили. Наповнювати простір красою і чарівними композиціями – це любов до себе. Спонсор показу – торговельна марка «Чай Ловаре». Відчуй красу! Зараз попрошу підійти. Руслан. Оксана. Марина. Мирослава. Юлія. І Віка. Nosotros... Звертаюся до учасників в чорних. Supuestamente delantal negro... У форматі нашого проєкту чорний фартух означає мотивацію. Porque si vieron los platos buenos... Ви ж сьогодні показали, що вас важко мотивувати. Ваша байдужість призвела до того, що ви подали нам найгірші страви. Чесно, моя воля, я би вже сьогодні відправив вас додому. Але дотримаємось правил і побачимо, як ви покажете себе на битві чорних фартухів. Щодо вас, білі. Ви теж сьогодні не хапали зірок з неба. Але об'єктивно одна людина з вас припустилась найбільшої кількості помилок та презентувала нам майже неїстівну страву. Юлі. Юлю, це ви. Так, я знаю. Дивно, що ви посміхаєтесь. Якби мені хтось сказав таке про мою страву, я би впав у вічі. Не хочеться думати, що вам байдуже. Їй не байдуже. Просто ну так людина реагує, всі ми по-різному реагуємо, типу, на критику, знаєш, то як. Я все зроблю, щоб не бути. Чесно кажучи, з таким, типу, позором. Знаєш, колись такі були лізуни? Тобто були такі лізуни, що кидаєш в стінку, коротше, і вони так, типу, скачувались туди-сюди, знаєш, він такий нормальний, а я таку стінку, він так, типу, розпластався, а потім, типу, назад, знаєш, сходив. Оце я такий був, оце я була таким лізуном. Що, по типу, я гарненький, туди-сюди, мене так об стінку. Стінечка. Та хоче, боже. Хочеш. Мене теж так розвалювали, казали, що я перший раз за спочатку сезону жіноча битва. Ми так одне на одного подивилися, ну що? Що зібралися дівчата і сказали, будемо сьогодні ой-ой-ой. З
Справжній майстер-шеф знає, що порядок на кухні не менш важливий за смак. Спонсор показу – Простор. Відчувати магію простих речей. Дорогі друзі, дорога родина, сьогодні в нас битва чорних. Це не може не радувати, тому що битва чорних завжди каже про те, що нас стане менше, і це добре. О-о! Високі поверхні! О, Боже! Оксана з п'ятим чорним, Мирослава з третім, Юля з другим і Марина з другим. То вже люди бувалі, вони знають, як працювати, як бути на битві чорних, тому всі мають якийсь досвід. Ну, взагалі, в настрої я заходжу, типу, хорошим на кухню, веселим, типу, в принципі. Думаю, ну що ж по-любому буде інтересненьке, типу, треба так взяти себе в руки, не нервничати. Це взагалі що тут відбувається? Там стоїть одна довга поверхня, друга довга поверхня, третя, четверта, п'ята, шоста. Вони просто, вони, ну, недалеко, вони високо. Тут навіть не видно, що зверху, що за поверхня, типу просто, чи там щось лежить. Піднімаємося на балкон і бачимо, що там десь мийка, десь плита, десь просто поверхня. Коротше, якийсь unreal. Слава Богу, що ми тут. Я не хотіла опинитись на цій битві чорних. Я дуже рада, що я не там, тому що мій 1,60 м не дістав би до поверхні. Ну, от все високо. Я думаю, ми що, вони, блін, типа лазить, як мавпи, чи що? Ну, реально, типа мислиш різні, непонятно. Я, ну, як туди, типа, наверх взагалі залазить? Що, один на одного може, чи що? Мотивація ще більше, щоб в такі ситуації не попадати. Я така щаслива, що я не в чорному. Це просто ужас. Я так боялась цього конкурсу. І я думаю, Боже, це він сьогодні буде і більше його не буде. Я в нього більше не потраплю на цей жахливий конкурс. Вітаю на битві чорних фартухів. Добрий день. Ми знаємо, що на вердиктах кожної битви перед вашими очима пролітають усі події, що сталися з вами на нашій кухні. Сьогоднішнє випробування дозволить вам віднайти сили для подальшої боротьби. Піднімайте коробки. Думаю, понятно, це там зараз вже буде якась страва, коротше, перекручена 300 раз, блін. Або якісь перемелені знов продукти з травою, що вам треба там угадувати, нюхати, пробувати, очі закривати. Моя фоточка, я тут така гарна. Блін. Клас. І в мене серйозно, от рівень серотоніну, да? Гормон радості. Від нуля просто тако аж зашкалював. Мене був офігенний настрій. Ну що, друзі, давайте дізнаємось, що ви знайшли під коробками. Почнемо з Юлі. Я ж заплакалась, це я. З українкою, з лялечкою. Ця фотографія — це перший клас. От. І ця лялька, типу, да, це типу, моя подружка. А пам'ятаєте той день, коли було зроблено фото? У мене подружка є, і я не хотіла фотографуватися. Чого? Того, що вона пішла в одну школу, а я пішла в другу, і нас розділили, і це для мене був такий день, ну просто. Коли дружба розділяється, це. Але нічого, ми далі дружили, і дійсно ця фотографія для мене дуже багато що значить. Що, я в садіку така була, що там відірви і викинь. Так, типу, був забор, і тут наша була площадка. І я, типу, свою подружку Свєту, коротше, їй говорила, знаєш, я кажу, так, йдемо робити підкоп. І ми лопатками робили підкоп, я її навмисно все, коротше, накручувала, що ми повинні втекти з цього садіка. Що ми, коротше, втікаємо і ми кудись біжимо. Боже, вона стільки від мене получала. Через мене.
І там вже, типу, це, що вона щось там не зробила, все рівно. Дружити зі мною було невигідно. Та ти що, я в дитинстві взагалі патрони продавала. Щоб ти собі розуміла, на минуточку. Це таке мене дитинство було, то як тут не сплакнуть? Знаєш, ці всі емоції. Юлю, спогади з дитинства – це найтепліші спогади. Дуже важливо, що ви пам'ятаєте все у деталях. Оксана. Також моє фото. Моє. Зачіска не змінилась, так? Скільки вам років на фото? Та я думаю, 3-4, я вже не пам'ятаю, бо вже це більше, ніж піввіку пройшло. Але пам'ятаю, як я дуже любила фотографуватися. Ну, як і всі дівчата, любила вдягатися кольорово. Але тоді ще не було кольорових фото, були тільки чорно-білі. Але я дуже люблю цю фото. Тато, мамо, життя класне, все в мене є. Батьки працюють, мене люблять, я одна в сім'ї, я дуже така була дитина, яку любили всі оточуючі, і всі знайомі, і там і хресні, і батьки, і мамочка, татусь мене дуже-дуже любили. На цій фотці я щаслива, яка така дівчинка, яка знає, що зараз після цього фотоательє ми підемо з мамою на морозиво, що мама мені купить цукерочки. А якщо мені щось ще сподобається, підемо якусь лялечку купимо. Батьки працювали на Азовсталі і дуже добре заробляли. Маріна. Це я. Мені тут приблизно десь 4 роки. Я тоді ще проживала в місті Радомишль. І ми з мамою дуже часто робили всякі фотосесії. Ми жили біля річки Тетерів. Дуже часто там гуляли, купались. Коротше, класно проводили час. Так що це спогади дуже класні з мого дитинства. Моє дитинство пройшло в райському місті. На березі річки Тетерів. В окруженні всяких жаб. Всяких пауків літом. І на той момент я ще вірила в русалок, так що, типа, і в окруженні мислі про те, що там плавають русалки. Мирослава. У мене дуже гарна і позитивна емоція. Мама кожного року на дитячий новорічний вогник надівала нас всякі різні образи, скажімо так. То ромашка я була, то морячка я була, то якийсь вовк незрозумілий. І на цьому образі мама мене одягнула в циганку, бо часто говорили, в мене родина такі більш світленькі, а я така в іншу родину, в маминого вже тата вдалася, я така більш смугліша, молдаванка, румунка, циганка. І мама вирішила поприкалувати. Це і так ось мене вдіти. І після того в мене ще була так трошки клікуха, що я циганка. Красотка, капець! Закарпатська просто чічка. Дуже файна, дуже. Але емоції в мене дуже позитивні, бо мама дуже сильно для нас старалася обох з сестрою і завжди вигадувала щось нове і класне. Сьогодні, от реально, я і ця дівчинка всратися не можемо сьогодні на конкурсі. Все. Та я тут сьогодні просто порву всіх, мені байдуже. Тому що ця малешка, типу, взагалі дуже рідко коли здавалася. Чудові спогади. Ці фотографії ми зібрали з кожного учасника ще на кастингу, щоб організувати вам такі приємні спогади. Якщо б я сьогодні був на битві чорних, то в мене була б така фотка, да? Боже, яке тут мале. Це, коротше, фотка. Я завжди, коли я, коротше, був малий, то завжди бабуся мене гляділа там, знаєш, а бабуся в мене працювала на почті. І я завжди тусувався в неї на почті. А в неї там було вигідно тусуватися, знаєш, на почті завжди солодкого хватає. Хочу в магазин, бабушка поведе тебе в магазин, коротше. Потяг до готування в мене був з самого дитинства. Це я, малий, з черпаком. Така, знаєш, історія. Коротше, в мене був день народження. Я хотів настоящу посуду, щоб в ній готувати. І мені подарили дитячу. І я просто плакав. Плакав, тому що я хотів настоящі кастрюлі. У дитини була істерика. Це якраз той період, коли я перший раз поправилася в своєму житті. Отут у бабусі, на пиріжках. І це, типу, остання чолка в моєму житті, яка була. Я потім її більше ніколи не робила. Похоже. Клас.
Ну, я не пам'ятаю цей день. Не змінилась. А в мене костюмчик навіть в такому стильочці. Я вважаю, що в мене було ідеальне дитинство. Ну, типу, я була щаслива, довольна, в мене мама не працювала, в мене працював тільки тато. Тобто ми з нею завжди були вдвох. Ну, і все було прям круто. Коротше, це моє перше причастя, і тут я з бабусею. Дивись, яка я красива тут, мила. Я дуже схожа на свого тата, і я ненавиділа це плаття. Прямо сьогодні якась така битва, що вона ось так нас всіх взяла, обійняла так і занурила в дитинство кожного. Друзі, впевнені, що у вас зараз дуже багато питань, який взагалі зв'язок між вашими дитячими фотографіями, нашими високими поверхнями та кулінарією. Все просто. Сьогодні кожен з вас має приготувати страву, з якою пов'язані ваші найяскравіші дитячі спогади. А такі високі поверхні для приготування страв ми створили для вас, аби нагадати вам, як це бути маленькою дитиною і дивитися на все знизу вгору. Клас! У мене завжди от зразу були вдома. От завжди бабусі з різними начинками понароблює це зразу. Коротше, їх дуже багато, типу, було. Прийдеш, хватиш і пішов, хватиш і пішов, да. Готувати можна тільки на поверхнях. Аби до них дістатися, ви можете користуватися підставками, що стоять поруч з поверхнями. Дві великих тумбочки. Тільки дві, а нас типа четверо. Під поверхні готувати не можна, тільки можна готувати на поверхні. Все на поверхні, все. Кран там, де можна мити воду, там, де готувати страви, там, де їх нарізати. О, мати рідна Василева, господні сили, я думаю. Геть невесело. Це не кожному, що ти став робиш, а ти робиш з людиною в парі. Цим випробуванням ми хочемо перевірити ваш кулінарний прогрес з самого дитинства до цього моменту на проєкті. Чи можете ви приготувати страву, яка вразила вас у дитинстві таким чином, аби вона була гідна кухні мастер-шеф? На приготування цих страв у вас буде 1,5 години. Але ж це ж не просто так, став і приготовив. Ну, понятно, ви ж бачите, там позаду нас якби стоять ускладнення, притом не маленькі, а дуже сильно високі, притом так конкретно, типу, високі. Тобто, понятно, що опять треба буде якби з кимось розділятися і з кимось там, типу, готувати. Ну, свою страву, але розділяти там, наприклад, поверхню і цей, блін, стульчик огромний розділяти. І його там тягати. Час пішов. Час пішов. Думаю, що ж це мені таке, типу, готовить, бо я пам'ятаю те, що я зараз, типу, люблю. А що я там тоді любила, крім жареної картошки, як би мислі особи немає. Жарить картошку – це теж просто так, типу, не варіант. Думаю, коротше, оскільки ну, я любила, типу, курку, там всякі відбивні, типу, з курки. Думаю, коротше, приготовлю курку, бо в мене раніше, типу, мама продавала м'ясо, коротше, там займалася. І дідусь там, типу, займався, вони їздили, брали м'ясо. Коротше, там його розділювали, а потім продавали. Може, Юля скаже, це що, судачок маленький? Ні, це сібас. Це сібас? Це сібас. Сібас, морська риба, якраз моя тема. Буду брати. Я до 18 років виросла саме на морі. Від моєї хати і до моря 7 хвилин. Мені так треба листя салату, якщо чесно. Просто приготую от тупо закарпатську їду. Смаженеця з кулешею, з грибами. Що за тишина там? Йой! Я ходила з татом на рибалку. Я вирішила, що в мене буде страва. Лосось з вершково-шпинатним соусом і просто свіжі бланшировані овочі.
Блін, а може знов зараз мене, коротше, скажу, Юля, що це таке? Який лосось? Які, типа, такі соуси в тебе? Откуда такі минулі соуси? І я собі, знаєш, так думаю, так, наче я буду говорити, що мені вже набридлі ці карасі, це я хотіла такого, того і вам отак передала зараз в мої відчуття. Але все ж таки смаки, відчуття мають бути з дитинства. Ну, блін, я, можливо, ще якось могла, да, застосувати лосось та брокколі, ну, тому що там, ну, там, 2000 якомусь році це вже було доступно. Але в ті роки, в котрих була Юля, я думаю, що того не було. І якось на мене це було дивно. Мені дуже тяжко було підніматися. Не маю натренованих м'язів саме. Ну, залізти на ноги, а далі піднятися важкувато. А оця верхня частина, вона натренована. Ну, після цих всіх конкурсів, все. Я вже сама собі сказала, все. Я не знаю, як ти це зробиш. Де ти будеш брати час, де ти там кошти чешеш. Але ти йдеш в тренажерку і займаєшся. Все. Я не знаю, як себе мотивувати. Майстер-шеф мотивував. А то тільки два, да, оці кубики? Так. Да. По двох, ставай. Стала я в пару з Миросею, тому що, знаєш, ця якби, ну, це якби, ну, я не знаю, віриш ти, не віриш, але це якби доля. От дивись, фотографія, моя подружка, да? Мирося, моя подружка. І я знала, що в мене буде підтримка, і ми будемо працювати в тандемі. Юля з Миросі, вони так дуже злагоджено працювали. Філіровка була складною, тому що хоч я і там, людина середнього зросту, але поверхня стояла таким чином, що вона що майже перед моїм ротом була, і мені незручно. Оксана, подивитись. Далась. Боже, а це... Я замазала все рибою. Хіба я піду і переставим тобі на іншу поверхню, он там є чисте. Коротше, з таким фігньою нічого тут не вспієш. Ну, і, понятно, що вибирати більше немає з кого, ну, то я остаюсь, типа, з Оксаною. Марина розгубилася. Я почала за ню хвилюватись, бо я побачила це по її лицю. Ну, не знаю. Вона стоїть, і в неї прям ось так, мені так її стало жалко. Складність конкурсу, складність у вигляді партнера, ніби ти теж почав тут робити. Тут же Оксана тобі каже, що давай перетаскуємо ту тумбу десь деінде. Я думаю, що це не й вплинуло. О, Маріна, мені подобається. Що тобі подобається? Картошка? Що ти взяла нуазетку. Я хочу картошку, типу, так зробити. Not bad. Якщо вона таке дійсно в дитинстві їла, я теж. Це була реально, там готувалося таке раз на два тижні або раз на місяць жарна картопля. Це було щось дуже вишукане, якщо вдома тобі пожарили картоплі на сковороді. Найбільше мене, я думаю, підтримував мій Колечка, мій пупсик. От, бо ми з ним вже ж друзі, кінти, там, товариші, от, всі діла. Марусечка, робити нуазетки, тоді вакуумний пакет замаринуєш спеціями, можеш трошки дати цедри апельсину, трошки картошку? Да. Соль, чесничку. Чесничку. Потім легко фритюрити швидко, щоб була скоринка красива, а потім запекти. Але ж тоді я треба робити, типу, ну, як... страву як в дитинстві, ну, можна її по-новому, типу, правильно? Це і буде круто, але не саму картоплю. Ну, я, типу, хотіла м'ясо теж, типу, запекти, поняв? Шматком м'ясо запекти хотіла. Так, да, ну, іменно, типу, закручене. Таке собі. Ну, блін, я не знаю, те, що я, типу, хавала в дітстві, картошку і м'ясо. Роби наразі картошку і думай. Я не знаю, що ще можна такого зробити. То ти багачка, бачу, борщагівка нормально, там м'ясо їла. Ну, м'ясо, да. Та ясно. Так я ж тобі це й кажу. Ну, не всі м'ясо в дитинстві їли, знаєш? Я взяла картошку і замовкувала.
О, Боже мій, то жесть просто. Завакумувала. Та мені треба туди. Давай, став, давай туди. Та, я буду чистити овочі. Та. Став. Ну, то я ж кажу, там чистити, тобі яка тут це робити. Я багато років грала в волейбол, тому для мене кинути таку кастрюлю в такий умивальник не складає труднощів. Юля, так не вийде. Треба лізти двох. Але давай, я... Ногу я побила. Дорогенькі мої, тут на мастер-шефі не все так... як всі так думають. А там... Вам по телеку легко дивитися. Це так. Фізична підготовка – раз. Моральна – два. Не курити, не пити, гарну форму мати, лишні жирочки скидати, бути відкритою, адекватною, ніколи не це розумною, коротше, включати свої мозги, інтуїцію. Коротше, це тупо такий, знаєш, набор. Ну, не знаю, я б ще б говорила, що? Коротше, треба бути універсальним солдатом. До прийшло 20 хвилин, як би. Да? Да. Малешка, тобі щось допомогти? Мені вже горошок не треба, я зараз дочищую. Бо я вже тут вся. Все. Мені можна йти вже на ставити варити. В першу чергу я вирішую варити картоплю. Тому що мені потрібно на цьому а-ля бульйоні з картоплі, на цій картоплині, робити кулешу. Чекай, чекай, ні-ні, я сама. Давай. Ми старалися дати одна одні місце, ніхто нічого не перекидав. Ну, блін, ну так мені було в кайф. Подивитися, коли почне кипіти. Добре. Ти стоїш на балконі, дивишся за тим всім, то ти все прекрасно бачиш, коротше. Настю, не вийде. Нєт. Нєт. Не то. Я думала це все приготувати свині, а потім я передумала і вирішила все-таки взяти курку. Бо якби курку, типу, я більше так любила, чим оцю свиню. Взяла курку, розрізала її, ну, коротше, так, на дві частини і почала її, коротше, там товкти нормально. Додала там соль, перець і все. А потім я думала, що туди положить всередину. Думала, він, типу, може цю курагу, типу, туди положити. Коля, типу, якщо зробити з курагою, то, типу, це фігова ідея? З курагою? Хорошо. Ну, так я оцей ху... Вибач, зараз я витягну. Фух. І все оце, як на мене, як пішло, я вже стала зла на Оксану, тому що у мене дуже сильно почали пекти очі. Та в очі просто, поняв, дим попав. Марина стоїть так тільки вже все, так, там, ну, з лице, ну, заберіть мене звідси. Все, закривай. Тоді я зрозуміла, що вже треба і рибу. Риба промарувала вже десь 15-20 хвилин. Думаю, я вже цю папільйоту буду робити. Побігла, взяла ще одне деко. В мене пергамент був. Я почала тулити, але я дивлюсь, воно так не тулиться, тому побігла ще за білком, збила білок і білком склеїла цю папільйоту, як такий конвертик, і поставила запікатися. Мариночка, Мариночка, тут у вас секунда, секунда. Просто якщо курага і твердий сир, то не файно. Да? Воно буде сухе дуже? Не добре. То я ще просто думала потім типу, цей соус приготовити. Начинка, гриби, сир, і тоді гарно буде той соус бешамель. Побігла, взяла шампіки і взяла, коротше, сир моцарелу. Сир, коротше, натерла, шампіки, типа, нарізала, закрутила це все в цю курку. Курку, коротше, окунула в яйцо, а потім в паніровочні сухарі. Потім опять в яйцо, потім опять в паніровочні сухарі. Думаю, так, щоб було по-багатому. І поставила, хай воно собі там запікається, те м'ясо. Щоб воно мені тут не маячило перед очима.
Час. Мені потрібно обов'язково зачистити м'ясо, зробити маринад, завакумати його, воно собі хай там стоїть, а поки картопля звариться, я потім вже зроблю все з полентою. Віка, яку ще дати спецію? Коріандр, гірчиця, паприка. Розмарин, там є розмарин. Чесник дати? Вершкове масло є? Так. Да. Кидай. Чесник дати? Кидай. Бруйте коножем. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Все, воно собі спеції там порозкривалося. Я туди зачищене м'ясо. Хлоп. Вакуум. Хлоп. Воздух надувся. Воздух витягнувся. Все, вакуум. Белісімо. Все. Ти зараз до плити будеш жарити? Так, да. Ідемо. Це так важко. Це тупо кросфіт. Це віддихає. Це вибратись, підняти. Духовка жарить. В тебе тече все отак. Всі коліна будуть сині. Ти думаєш, боже, ще фартух, а ще треба все так, знаєш, по логіці зробити. Конкурс афілічеський. Я просто не маю сили. Гляньте капусту. Ні, ще, ні. Юля, візьми, попробуй один горошок. Вже попробуй, бо він молодий. Ще чуть-чуть. Це наш. Я ніфіга не бачу, якась куца. Коли ти працюєш на передніх камфорках, то тобі, ну, зручніше, а коли там далі, то це капець. І в тебе залишається приблизно отакий відрізок для того, що воно може впасти вниз. Як ти збоку виглядаєш круто? Просто фізично я б не впоралася з цим конкурсом. Може б ти м'яско поставила, а тоді оце збивала б? Засікай. Скільки ти хочеш? 15 минут? Все. Ну, 15 хай буде. Мирослава, можеш пармезана туди втерти в поленту? Ні, бриндзю. Бриндзю? Да, а, ну молодець, да, молодець. Нічого. Тоді не дуже соли, щоб був делікатний смак. Добре. Я ще буду давати потім сметани у кінці. Молодець. Ти мені вже подобаєшся. Я, коротше, вже зробила кулешу, все, дала туди масло, цю кукурудзяну крупу, потім дала туди бринзу. Даю, даю. А ну, давай. Що там? Ще бринзі треба. Це пробувала, випробовувала, мені було мало бринзі, бо то не така, типу, як закарпатська бринза, розумієш? Це просто, ну, купована. Того я дала ще, попробувала і думаю, це то, що треба. Ще тако ввальнула сметани туди ложку. Смачна. Думаю, все. Можна, можемо на цьому сьогодні закінчувати. Зараз просто від цієї поленти рецептори судді будуть казати мені браво, браво, бравісьмо. Ой, стара дура поперлась. Ой, Боже, діти молоді, ти придурошна. Ненормальна. Солі нема, візьмі якусь інакшу. Там є така... Я не буду бігти, мені треба готовити. Давай, готов. Добре. Горить, палає, техніка ворожа. Рідна Маріна переможе. Я почти все время стояла типу, на носочках, тому що реально цей куб тобі отак по горло, блін, почти. І треба ще так якось там стояти, типу, коротше, заглядувати, що ти там готовиш, щоб ну, нічого там не перегоріло, не переварилося. Коротше, контролювати діло. Чуєш? Віця, тобі тут... Ти будеш щось зробити, так? Так. Да. Вирішила я робити соус, бешамель. От, і одночасно ще поставила, типу, фритюр, щоб картошку туди закинути. Коротше, там мішала, каламутила, і від того щось там уже получилося. Коротше, соус, типу, ок, відставила. Соус, я розуміла, що такий не до дологи у мене вийшов, бо я багатенько вина налила, там треба було випарювати. Ну, його треба було спочатку випарити вино, а воно кислувате було, воно не випарилось. Ну... Це умови часу. Тепер обережно, бо я хочу подивитися, що... Тпадла. Мені треба картоху перевірити. Що там картопелька?
Я пробую картошку, ну, типу, понятно, що вона взялась тільки корочкою, але вона всередині, типу, була сира. Смачно! Ну, почти. Думаю, ладно, зараз ми тебе допечемо, типу, малишка. Коротше, поставила я ту картошку, допікається, м'ясо там фігачиться, ну і все, в мене виходить, в принципі, все готово. 2 хвилини, 5 картин. Ой, дивлюсь, летить вже красавиця з тої риби. Я подумала, та риба зараз там як просипається. Буде, коротше, все на полу. Це просто буде піпець. Ну, просто представить картину. Летить Оксана і летить, коротше, та риба на голову. Каже суддям, їжте рибу в мене з голови. Ой, папа! Боже! Просто... Оксана, все добре? Давай. Я нічого, не впала, в мене. Все... Чого, все нормально? І у мене щось в голові мої онуки, які скажуть, бабушка, ти що, здалася? Бабушка, ти що, ти не можеш здатися? Скоріше, все, піднялась і пішла. І наскільки треба бути, як в стресовому стані, типу, вміти швидко зібратись, вона переступила біль, опеклась, але вона страву не кинула, знаєш, щоб подати суддям. Дивись прикол. Ділаєш гриби, розкатуєш паленту на цей, всередину викладаєш, і тебе рулет буде внутрі гриби. Так, мені це подобається, супер, це дякую. Це буде пушка, я тобі кажу. Ми не подаємо так кулешу, але я розумію, що воно прикольно виглядає, я бачила презентації з палентою, тому краще, типу, зробити так. Прошу Юлю йти на іншу поверхню. Мене руки вже не чують. Ти неправильно зробила. Чи просто я не шарю, як це зробити. Закручую. Давай я тобі, що тобі зробити? Візьми мені про блендери. Все гарно виходить. О, гарно. Вона мені скрутила ту кубаску, поставила в холодильник. Я думаю, блін, яка ти гарна курочка, це взагалі капець. Я буду м'ясо тут жарити. Відповідно, мені ще залишається просто перебити гриби, посмажити полентою, посмажити м'ясо. Все. Все, я зняла. І мені тут більше нічого не треба, вже йдемо на презентацію? М'ясо в мене готове, полента в мене посмажена готова, мені треба тільки що зробити? Перебити гриби. Залишається 7 хвилин, я думаю, та-та-та-та-та-та, біжи, малишка, рухайся, рухайся, рухайся. У мене такий реально був адреналін, і я вже бачу, до чого я йду, які в мене результати виходять, що в мене, знаєш, те, що я хочу, що я була на минулому, да, конкурсі, какашка, слизняк і прочее, що я, типу, там презентація фігня була, зараз в мене, я бачу так, горошок, брокколі, зелененьке, рибка така, знаєш, засмажена так, як треба, соус класний. Одна хвилина залишилась. Презентацію. Я рибку вирішила покласти на вир, бо так, як же вона в аутентичній справі з попільйоти викладається спочатку овочі, а зверху викладається рибка і поливається вона соусом. Я вирішила не поливати, бо я розуміла, що соус може бути не дуже смачним, щоб вона не спортила ту рибу. Овочі були непрезентабельні, тому я навіть не думала подавати в попільйоті. Що то? Це цвіточки. А? Це цвіточки. Цвіточки? Цвіточки. Ну, типу, я живу біля озера, там багато цвіточків в нас росло. Работай. Думаю, типа, наріжу курку там, отакими, типа, як кружечками, там якось її, типа, виставлю гарненько. Візьму соус, отак, отак. Проведу, типа, його по тарілці. І ще я подумала, можна туди додати якісь цвіточки. Я не знаю, як робити презентацію. Соус спочатку. Я хочу ставити соус, туди поленту. 5.
Давай роби, время йде! Я роблю так, як говорили судді. Я так і ставлю цей соус, я його розмазую, ставлю так три поленточки і думаю так, куди поставити м'ясо. Ставлю, мені ніби подобається. Чотири. Йо, я хочу щось зеленого сюди. Три. Я беру маш-салат, ставлю не на гаряче, але я ставлю його на тарілку і мені виглядає дуже круто, прям дуже круто, я дуже задоволена. Дві. Одна секунда. І стоп, час вийшов. Дивлюся на її очі, аж також бігають, знаєш, в мене, напевно, десь так само. Я кажу, блін, ну це крутяк. Б'ють так б'ють, все. У вас гарно, клас. Так, звісно. Ну, в Оксани теж, типу, гарна була, типу, ну, страва, як би там в неї якісь і соуса, і рибка. Ну, непогано було. Ну, для мене, звісно, ну, я думала, що, типу, як би в мене лучше, бо в мене з квітами. Коли я вже глянула на страву, коли на столі, не там на поверхні, а на столі, я зрозуміла, що пюре таке саме, як і було вчора, що воно не глянцеве, яке має бути. Ну, і сумніви трошки до соусу були. Тому я розуміла, що 50 на 50. Джулія, підходьте. Все, мені подобається. Тупо, взагалі, ну, ну от просто, що мене закидали всякими фу, бей, прочі не хорошими словами, що в мене презентація гамно, то зараз я, дивлячись на ту презентацію, така, знаєш, така, опа, молодець. Є шанс зняти чорне. Є шанс. Тільки треба, типу, щоб суддям підійшло. Бено Джуліано, розкажіть, який стосунок мається страва до вашого дитинства? Дивіться, в мене тато мій, він рибак. І постійно щодня, ну, там через день у нас були карасі. І ці карасі завжди були сметані, да, з цибулею, це все. І мені ці карасі в сметані настільки вже, знаєте, ну, що я їх просто зараз не їм, уже вони мені приїлися ще з дитинства. І завжди було в нас пюре, це картопля, цвітна капуста, все, що було в нас на городі, горох, і воно це все тушило. І теж давалося до цієї сметани. І я хотіла якось показати по-іншому, що мені вже надоїли ці вже карасі, я вже захотіла риби, захотіла, наприклад, ту сметану перетворити з вершками в вині із шпинатом і вже окремо розділити горох, овочі, це все. І я вам так подала. Я не зрозуміла відразу, чому Юля взяла червону рибу, коли там мова йшла про те, що вона там з дитинства там їла, да, постійно там карасів, сметані, там на рибалку ходили. До чого був цей лосось, не зрозуміла. Чесно, якось воно мені не пов'язувалось взагалі. Тобто це страва з дитинства, що виросла і вдосконалилась? Так, це сучасна страва, тут немає карасів у сметані, але водночас я бачу в цій страві ваші дитячі спогади. Хочу зауважити, що ось ці надрізи на рибі треба робити естетичнішими і елегантнішими. Рибу під час смаження треба трошки притискати, щоб вони не деформувалися. Мені подобається кольорова гама вашої презентації. Навіює асоціації з природою, з рибалкою. Дуже смачна скоринка вийшла, і риба соковита та насичена. Соус ідеально пасує до цієї риби. А овочі додають вашій страві свіжості. Це смачно. Дякую. Для мене це було дуже важливо. Тому що він мене реально по справедливості дав мені чорний. І мені важлива була його думка. Розумітись на своїх смаках та насолоджуватись з душею. Спонсор показу – торговельна марка «Wine Time». Апетит до відчуттів. Тут підходить Оля. Я думаю, що тут мало насправді в цій страві саме смаків, які нагадують ваше дитинство. Тому що карасі, лосось, вони такі відрізняються. Угу. І ті заливки, якими заливали ці карасі, я також це пам'ятаю. Але вже і час інший. І дитинство там в наших дітей теж має бути іншим, більш вишуканим, але таким же смачним і яскравим. Ваша страва саме така, на мою думку. Дякую. Дякую. Це гарно і смачно. Дякую. Мені як можна було б, то я б наш той коник
стрибала би, що мені офігенсько. Просто емоції, просто такий розрив. Далі викликають мене. У мене також рибна тема, бо я 18 років прожила у Маріуполі на узбережжі. В тата була моторна лодка, і тому сьогодні це спогади мого дитинства. Це морська риба, сібас. Також дуже багато спогадів. Чому? Бо я була старшою дочкою, а тато рибак. І тато виходив, як і Юлін, але ми не з берега ловили, а ми заходили в Азовське море. Розкажіть детальніше про гарнір і соус. Соус – це соус велюте на вині на рибному бульйоні. І це пюре морквяне з морквою, з вершками, з вершковим маслом. Ваша риба трішечки перетримана в духовці. Вона суховата. А цей соус велюте перебив смак риби. Щодо гарніру, ви могли використати томати, перець, цибулю, те, чим багатий південь України, звідки ви родом. А ось це пюре тут я не розумію. Та мені навіть трішки солі не вистачає. Пюре одразу видно по консистенції, що неправильне. В мене є така хитрість, я прямо підтушую на пательні овочі і додаю дуже багато спецій, яскравих. Ви не передали саме от того дитячого вайбу, про який ви казали. Після цих коментарів я відчула, що є можливість поїхати додому. Щодо Оксани, мені все ж таки більше відчувається ні, ніж так. Але так дуже малесенька різниця. Десь 60 і 40, якось щось мені так здалося. І тут виходить маріне. Це м'ясо рулет. Я не продумала ще названню. Хорошо, м'ясо рулет картопляний. Ні, ну просто м'ясний рулет. Все, ну давай, успокойся, зберися. На балконі всі просто помирають, у всіх такий фейспалм просто, що це ужас. Ну, я не знаю, вона просто космос. А як ця страва пов'язана з вашим дитинством? Ну, коротше, в дитинстві мої батьки займалися м'ясом, і ми дуже часто готували всякі там м'ясні страви. І ми часто готували рулет м'ясний з мамою. Батько був м'ясником? Більше мама займалася цим. Раніше, колись по молодості. Ще моя найулюбленіша страва з дитинства – це картошечка. Я її, мабуть, жарила сама з 8 років. Кожен день почти приходжу з школи, начищаю отаку тару картошки і жарю її. Бешамелю бракує спецій, а панірувка вийшла за товстою. Якщо чесно, я ненавиджу панірувальні сухарі з упаковки. Подивіться на цей неприродний колір. Загалом ваша курка суха. І зовсім не відчувається смаку начинки. Квіточки їстівні? Ні, вони для декору. Тоді я не розумію, навіщо ви додали квіточки, якщо вони не їстівні. Тут їм не місце. Страва і на вигляд, і на смак дуже далека від того, на що ми очікували. Ну, а доктора, був негативний вердикт, що, все в мене без солі. Безвкусне якесь получилось все. А чому ви її так навмисно припалили? Так в дитинстві любили, щоб скориночка була? Ну так, прям як чіпси почти. Ой, Марін, здається мені, що ваша мама, коли готувала вам в дитинстві м'ясні рулети, додавала більше любові в них, ніж ви сьогодні нам додали. Так само з картоплею. Після Маринки виходжу я, Мирослава Пекарюк. Ну, це моя інтерпретація смажениці з кулешею і грибами. Взагалі, колись на Закарпатті всі тримали свиней. Зараз вже це не так модно, люди вже не хочуть цим займатися, але колись це було нормально, і кожна порядна хата мала мати порядну нормальну свиню.
цих свиней якраз зимою, там грудень місяць, бо я пам'ятаю, це завжди була зима, завжди було холодно, їх різали. Тато розбирав все, як має бути, і оця сама смажениця, це ніби як свіжина. Одразу з того теплого м'яса, мама спеціями різала вже так нагрубо великими кусками ту свинину, спеціями з цибулею, все добре довго висмажувала, обов'язково робила кулешу. Кулеша – це ну, ніби полента, ніби банош, але трошки інше. Обов'язково це на картоплині робилося, додавалося масло, кукурудзі, в нас кажуть, на кукурудзу милай. Милайна мука давалася, потім обов'язково мусила бути бринза. Або зверху вже посипали бринзою, або туди всередину. Це було завжди як пити дати. А ще вже, ну, зимою немає грибів, але мама завжди морозила гриби і ще робила грибну підливку до цього. І це просто моє улюблене. І я дуже надіюся, що моя страва вам сподобається. Дякую за таку презентацію страви. Ви перенесли мене у свої спогади з дитинства. Цей запал я хочу бачити під час кожної вашої подачі. Щодо страви. Коли я скуштував м'ясо, то мені здалося, що ви не довели його до смаку. Але скуштувавши усе разом, я відчув, як ваша страва повністю розкрилася. Мені дуже подобається, як соус поєднався з гарніром. Єдине, салат сюди все ж не варто було додавати. Мені подобається те, що ви зробили з грибами і з тим, що називаєте кулешою. Це дійсно ніжно, смачно. І, можливо, саме оця частина страви дуже багато каже про вас і про вашу історію. Це дуже смачно. Дякую вам дуже. Просто перший раз взагалі отримую такі відгуки. І взагалі перший раз в мене такі емоції тут. І ці емоції, ну, нереально варті цього всього. Серйозно. Прошу підійти до нас. Мірослава і Юлія. Ви зуміли налагодити роботу разом, домовлятися і співпрацювати, наче хороші подруги дитинства. І зуміли своїми стравами перенести нас у своє дитинство. Тому заслужено отримуєте назад свої білі фартухи. Сьогодні Юліна презентація була прямо сюди. Зелений – це мій улюблений колір. Я його завжди асоціюю з грошима. Я дуже сильно люблю заробляти, а ще більше люблю витрачати. А Мирослава, то взагалі, вона зробила кулінарну подорож у минуле свого дитинства. Це було дуже яскраво, ґрунтовно і грамотно. Оксана, Марина, підходьте. Ну, в мене чітке розуміння, що 50 на 50. Або ми вдвох йдемо, або йде Марина. Стою ззаді і тримаю так пальчики. За Марину, щоб Марина залишилася. Сьогоднішня битва була непростою. Це правда. І важливо було зуміти підтримати одна одну та домовитись, як це часто буває на битвах чорних фартухів. Мені здається, кожній з вас сьогоднішнє випробування далося дуже важко. І це видно по ваших стравах. Але в одній зі страв все ж є більше зв'язку зі стравою дитинства, використано більше технік і відчутні смаки. Оксана, йдеться про вас. Забирайте назад свій білий фартух. Але наступного разу краще старайтеся над своїми стравами.
Дякую. Ектор думає так, ну вже мені хочеться плакати, бо я вже боєць, і я повинна далі йти і мотивувати себе саме цим білим фартухом. Марино, я впевнений, що у вас було прекрасне дитинство. І мама дуже старалася, коли готувала для вас. Ви сьогодні не доклали зусиль, аби показати нам, що ви любили їсти, коли були маленькою, і як можна подати страву з дитинства так, щоб вона була гідна кухні мастер-шеф. Сьогодні ваша страва, очевидно, найгірша. А це означає, що ми з вами прощаємось. Ви всі дуже талановиті люди, і я буду дуже сильно за вами сумувати. Ви всі заслуговуєте на перемогу. Ходи сюди, малесенька моя. Маріне. Чесно, я вже стояв, у мене були сльози на очах. Ну, вона реально такий, знаєш, такий примінчик сонця, і було дуже жалко, що вона покидає наш проект. Знаєш, це я розумію, що Марина з кулінарією на якось трошки непорозуміння є і цей, але насправді жалко. Таку чисту, відкриту, реально круту людину, що вона покидає наш колектив. Чесно, їй буде не вистачати. Жаль, дуже жаль. Марина ж у мене тут була подружка. Найближча мені людина тут. З самого початку ми з нею здружилися. Майже завжди готували за одною поверхнею, старалися триматися купи. Підтримувала мене дуже багато, вболівала за мене, і я впевнений, що буде продовжувати вболівати. Чіко, син! Щас! Слава Україні! Героям слава! Пока! Це Маринка. Хочу передати привіт своїм любимим бабусечкам, бабушці Ліді, бабушці Тані. І ждіть мене скоро в Радомишлі, я буду вам готувати нові класні страви, і ви будете моїм Ектором. Люблю вас! Для традиційних страв зазвичай краще обирати автентичні українські інгредієнти. Спонсор показу – торгівельна марка «Волошкове поле». «Волошкове поле» – традиції та любов.